Всім привіт-привіт! Всім доброго вечора. З вами Флешка, це жіночі ігри. Всім ня! Чудо такий. Хто би говорив? Чудо сидить в чаті вже 1,5 години. 1,5 години, Карл! 1,5 години. Я тільки анонс запустила. Доброго вечора, чудо. Доброго вечора. Просто котило. Тебе кудись просто котило. Щось в мене комп'ютер так шумить після обнови. Вінда обновилася, гра обновилася, ледве вчора поремонтувала. Для тих, хто буде дивитися на Ютубі, якщо у вас вискакує помилка про Microsoft Visual C++, щось там, то треба встановити останній дистрибутив для того з сайту Microsoft. Виявилось все дуже просто. А я ще й гру перестановила. Ну, тому що першу пораду, яку я нагуглила, перевстановити гру. Я така, ну попробую. А там практично 70 гіг. Я то півгодини перевстановлювала. Ну, менше з тим, воно працює поки що. Так що давайте бавитись, поки воно працює. Де я, де гра? Нічого нема. Ні мене, не гри. І вернемо грі звук. Ось. Мені таки вийшло сьогодні трошечки побавитись. Голосно, так? Гра, голосно. Не треба голосно. Давай. Давай тихенько. Ой-ой-ой. От ніби повзунок рухаю, а нічого не міняється. Так ніби ліпше. Я трошечки політала по тій новій території. Зовсім трошки. Не вийшло всі оті от точечки позакривати. Думаю, що ми в процесі завдань щось там позакриваємо. У нас завдань. Гора просто. Куча мала, як то кажуть. Але подивимося, хотілося б сьогодні закрити наступне випробування, щоб виключити тут зиму. Не хочу зиму. Так. Я тут ті головоломки Мерліна розгадувала, а потім різко треба було відійти. Дивіться, яка краса. Значить, ух ти. А кулька назад. Прикольно. Головоломку я зробила, а кулька взяла і вернулася назад. То з тих таких головоломок, що треба перенести кульку в ямку. Але прикол в тому, що ямка от там от на горі, і треба було ту кульку обнести просто дуже довго. Дуже довго. Занадто довго. І так, що у нас по завданнях? Що в нас є з сюжету? З сюжету в нас є з Себастьяном зустрітися. А, то вже підготовка до сов? В якому розумінні підготовка до сов? Ми ж сюжет ще не закінчили. Чи я щось путаю? Чи я щось пучаю? У тіні гори. Необхідне бомбардо. До мене прилетіла сова від Себастьяна. Здається, попри наші попередні розбіжності, він хотів би відновити наші пошуки останньої частини триптиха. Очевидно, він знайшов підказку щодо його місця перебування та хоче зустрітися вздовж узбережжя, що на південному сході. Ні, то все-таки до сюжету відноситься. Чому воно називається підготовка до сов, не знаю. Давайте тоді з того і почнемо. Куди нам треба летіти? На мамапі. На мамапі нам кажуть, що нам треба отут бути. О, це, до речі, вже в новій локації. В мене є відкрита точка і тут, і тут. Я єдине, що в тій новій локації не знайшла того грабторога. Я щось не розумію, де він є і чого він мені не попадався. Не знаю. Давайте тут пішки протопаємо. Ну, або на мітлі. На що нам пішки? Ми ж можемо на мітлі. А ще, поки тут всяке збирала, знайшла якусь карту. Вона в мене записалася в завдання, так що потім її... Я не в настрої з ними всіма битися, бо вони відрісались, так що давайте ми їх просто облетимо. Йой, скільки червоних точок.
Дивіться, трикутничок на трикутничку червоному. А ми візьмемо всіх оплетемо. Так, а ту штуку я активувала? Стій! Стій! А як знати, я її активувала чи ні? Не активувала. А чого воно не світилося на карті? Дуже цікаво. Дуже цікаво. Я була прям впевнена, що вони всі мають світитися. Яке гарне місце. Себастьян прямо романтик. Nothing pleasant about this coast. I received your owl. Thank you. I'm glad you came. I spotted droves of Ranrock's loyalists coming up from the coast. Overheard one of them say they're headed to another cavern, like the one we found. How are they still one step ahead of us? They can't know about the triptych. I don't know. I did see another memory. This time it was a keeper named Neve Fitzgerald. She was unnerved by Isidora's use of ancient magic. But I still can't be sure how any of it connects to Ranrock. These keepers are playing games with you. You need to press them for more information. It doesn't work like that. To access each of these memories, I have to complete a trial. It's not as easy as you think. They're showing me the memories in a particular order. Oh, either they don't trust you, or you don't care enough about Anne to ask the difficult questions. Мене тут кіця переслідує. Ні, ну мені не все рівно. Я би хотіла йому допомогти. Що, кіця? Мамау. Мамау. Of course I care, Sebastian. We've come this far. Don't let your frustration get the better of you. Fine. I'll defer to your keeper friends, for now. But I don't like it. We don't have a choice. Now, shall we see why the triptych led us here? Let's go, quickly, before we're spotted. Ти куди побіг? І Keep що? a close eye out. I saw some of Ranrock's crew moving off the path just ahead. I wonder why. Raiding, I imagine. This mountain used to safeguard local hamlet valuables. But Oh. it's been abandoned ever since Ranrock took hold of the coast. Я можу полетіти на мітлі? Так веди куди? А я не можу летіти. Ясно. Так, по цяточках. По жовтих цяточках. І, звичайно, ти поведеш мене прямо по дорозі, по всіх тих таборах. Таке враження, ніби він на мітлі не вміє літати. Так, там у нас ще одні любителі кріейту. Ну, я їх... Хто там ще? Enjoy suffering, do you? З тим... All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. Тим прокачаним одягом це просто якась бомба. А чого я сюди пішла? А, ні, нам сюди, так. Побігли, Себастьян. Давай. Thestrals overhead. Розпускай ноги Some і consider them a побігли. bad omen. Not everyone does. Ой, а тут що? I know that. А, тут я вже все залутала. All right. I'm making small talk. I'm not gonna trek up this mountain in silence. А що поганого йти вгору мовчки? Ще тим більше ти так повільно йдеш. Може, якби ти трошки рота закрив, то би рухався швидше. Яка ж я груба. Це просто жах. Цікаво, а можна перемотати на день? Прямо під час сюжету? Не можна, не можна, воно і має бути вночі. Жах який. I bet the Thestral nest's close by. Kill any who trespass. There they are. Гобліни? Де гобліни? Wait, we should have some sort of plan. I'm through planning. Та який план? Up for a bit of dying. Is that the best you can do? От чудовий план. Such arrogance. I won't rest. This will not go well for you. I've been fighting.
I shall avenge your death. Та яке реперо? Яке реперо? I won't. They got what they deserve. Revelio, Ну от. what were you thinking? I was thinking about dead goblins, You could have got us killed. but I didn't. А чого? Looks like Ranrock's loyalists were heading further up the path. Чого ти на нього Let's keep наїжджаєш? То я вірвалася сюди, як той вот. Головне, я влізла в бійку, а винуватий все одно він. Справедливість. Так, Revelio, давайте я обов'язково все вкраду. О, ящик, який я не помітила перший раз. Кльово, і що в нас тут? Гросі. Ну гросі теж файно. Дивіться, тут злитки лежать, а чого їх не можна забрати? То ж то гоблінське срібло, воно ж має бути якесь дороге, ні? Не дають. Так, там щось лежить. Так, зільки в мене не лізуть. Однозначно, тому що повні кишені тих пляшечок. Воно аж звенить. Ranrock's gonna make everyone pay. Anything made from goblin silver belongs to us. Whether it's a sword or a repository, whatever that is. did you hear that goblin? Ridiculous notions of ownership. Де ті гобліни? Чути чую, а бачити не бачу. Вона ж там на горі? Hello? Хеллоу, хеллоу. Someone there? All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Одне Nice бомбардо, і тільки ножки, ручки гоблінів полетіли в різні сторони. Бомбардо. Revelio, Так. І там ще один. I agree. Я могла Only прямо good сюди wizard's a телепортуватися, dead але... wizard. Ranrock's got that right, and I'll be most keen to help him achieve his goals in that regard. You can't stop us. Так. Тебе. I won't rest until we go. Все? This must be it. Sebastian, wait. Wait. For what? Ugh. Why are you suddenly so cautious? Listen to me. I know you're angry and frustrated, but charging ahead now could undo all the progress we've made. Lodgok said, Oh. Your goblin friend? stop it, that's enough. Not all goblins are like Ranrock. I am not the enemy. We want the same thing, to find answers. I thought we wanted the same thing. We do. Listen to me. Lodgok has insights into Ranrock that we don't. He told me that Ranrock somehow knows about the Keepers and is searching anywhere connected to each of them. That's why they always seem to be one step ahead. I know what I'm doing. You need to trust me, or I don't see that we can continue together. Fine. Fine. I'm sorry. I'm letting my emotions get the better of me. And I have been for a while. I do trust you. And I don't think I can help Anne without you. Good. Ranrock clearly knows more than we thought. We need to be careful and do this right, not just go charging in. We have our work cut out for us. We need to work together if we're going to find the final piece to the triptych. Agreed. Щось я йому не вірю, що він якби погодився на наші умови, але... Там ящик світиться, але я його відкрила, він прям світиться, що він відкритий. Так, куди нам далі? Таки туди всередину. Окей, пішли. Головне, вона йому каже стоп, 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 а потім квест показує далі. Логіка. Так. Я сподіваюся, я почистила кишені перед тим, як йти. Ну, досить почистила. Думаю, що того вистачить. So far, so good. Charming. Spiders. How There. fitting.
Revelio. Ну, ви знаєте, не тільки я так моцно навалюю. Він теж непогано б'є. Мертвий гоблін. Буває. А можна сюди, а можна через павуків. Bombarda. Defender. Так, оцього ні. Incendio. Ух. Ура, павучки! Ха. Defender. Якось не дуже ура, але ще не дуже пізно, так що хай собі лізуть. Поки. Revelio. Так, чому тут два проходи? А, тут, напевно, якісь Confringo. смаколики. Almost as good as if I'd done it myself. Incendio. По павутини світла би сюди трошки більше дали. Сонце ще не сіло, Revelio. і мені все так відблискує, прям страх. Так. О, Incendio. то декор. Круто. Чого-чого, а декору мені прям сильно не вистачає. І One nudge and that chest might have fallen. О, яке крісло. I Круто. think 3 nudges at least. Що там? 3 найменше? Лиши ту гору в спокої. Ага, і там нижче теж є скриня. Угу. В ту сторону тільки смаколики були, а по сюжету там, де відкрито. Де скриня? Я бачила скриню. А, скриня десь внизу. А як туди залізти? Просто впасти? А давай! Чи там був інший прохід? Ні, не було іншого проходу. А як тепер звідси вилізти? Пасти то можна було легенько. Як вилізти, то вже зовсім інше питання. Я один раз такий глюк в воді зловила, These spiders are determined to make a meal of us. що потім Sure we Sure we мусила, taste better than a goblin dinner. перезагрузити з передостаннього сейва. Confringo! Пізно! We've rid the world of another spider. I shall sleep better tonight. Ой! Ай! Potato. Ай! Incendio. Кусь! Не треба кусь! Annoying little beasts, aren't they? Чого їх так багато-то? Зачекайте, а як тоді гобліни тут ходять, якщо їх тут так багато? Ну от серйозно. Вони ж не тільки нас мають кусати, а й гоблінів теж. А от і гобліни, так? Може його спалити? Confringo. Якось він не горить. Bombarda. Зовсім не горить. Шкода. Шкода. Та ні, кусають. От є. Дохлі гобліни. Revelio. A staircase leading here. Whatever for? I don't think anyone's been here for ages. Як то ти думаєш, що тут нікого не було віками? Дивися, скільки трупаків лежить. Incendio. Вони Revelio. ж тут не самі взялися. Так, там павуки нас вже чекають. Confringo. Так, оті от штуки треба здалека бомбити, щоб вони не той от. Ну як ходять, скормлюють друзів і йдуть далі. А, то що зразу беруть їх більше, так? Значить, Confringo. нам в експедицію треба 5 гоблінів. Revelio. Ну і ще 5 на пропуска. Так, здається, там якісь головоломки зараз будуть. Look at this place. Not really my style. A bit much, if you ask me. А ось і павучки.
Ай. Блін. Так. Великих. Ой, ще один великий. Ні-ні-ні. Все. Де там ще? Ти можеш його звідти стащити? Ні, не можеш. Getting Все? through the cavern can't have been the only challenge. Perhaps we should search for runes. Так, що у нас тут є смачненького? Ой, а ви помітили, що ті от сині штучки, які в нас з тої древньої магії, я думала, я думала, що вони лежать, поки я їх не зберу, а вони зникають. Тобто, якщо швиденько їх не зібрати, то вони зникають. О, треба було, напевно, взяти талант, який здалека їх притягує. Я, до речі, маю таланти, які не знаю, куди діти, насправді. Тому що я використовую в основному ці от червоні закляття, і вони мені дуже подобаються. Я не знаю, вони так навалюють, як дурні. І я не бачу великого змісту їх міняти на щось інше. Тому що мені подобається, як вони працюють. Там щось зламалося. От. І тому багато талантів мені просто, ну, типу, а на що, якщо воно і так працює? І так, що в нас тут є? У нас є 3 крутилки, які треба стукнути, і двері відкриються. Я правильно розумію? I'd imagine we'd need to find all 3 rune symbols to open the door. Ця закрита за павутинкою. Все? Встигла? Ні? Ні, не встигла. Добре. Can't get out of here quick enough. Ось. Revelio. Ось і все. А що це таке? Записка щоденника Ізідори. Я здійснила прорив. Сила, яку я відточувала з професорами, за допомогою якої я чеклувала і будувала такі гарні стовпи, повинна бути істотно загартована для набагато більш делікатної справи, за яку я зараз беруся. Це схоже на видалення спогадів, але магія зовсім інша. Коли я вилучила ледь чутний шепіт болю, трохи вище серця, з'явився слабкий серпанок, а потім так само швидко розвіявся. Я відчула прилив спокою, ніби одразу зрозуміла, що те, що я роблю, правильно. Тепер мені цікаво, чи можна утримати цей серпанок. Якщо спогади можуть зберігатися в ситі спогадів, то безсумнівно ці вилучення можна зберігати в безпеці для подальшого вивчення. Sebastian, a journal entry. We should look for more. Why couldn't she have kept all our journal entries in one place? І не кажи, що то вона сторінки свого щоденника порозкидувала по всім тим. Дуже дивно, але, певно, для того, щоб ми потім бігали, їх і збирали. Ні, волосинка, ніс лоскоче. І що тут на мене виліт? Троль, звичайно. А іксів в мене вже не залишилось. Я правильно зрозуміла? Чи є там щось? Чим його бити? О, нема чим бити троля. Ой. Так, ікса назбирала, ні? Назбирала ікса. Є. Так. Та де та кнопка на баночку? Nice teamwork. Хтось Nothing like сильно... an angry troll to bring friends together. Щось я сильно розслабилась. Та. Троль дуже сильно піднімає відчуття дружби. Так, то, напевно, треба буде реперу зробити, але ми спочатку подивимося в ту сторону. Спочатку подивимося, що у нас тут. Що тут ховається.
Так, скорше за все треба запалити. Ну, окей. That Incendio! trunk certainly made a mess of things. Debris everywhere. Так, де моє реперо? То, знаєте, таке не слабеньке реперо треба. Reparo. That was a piece of work. More than one. Чому в їхньому світі взагалі є якісь розвалини, якщо вони вміють таку фігню робити? От поясніть Rebellion. мені. Чи воно не довговічно? Тобто ти такий реперо, а воно через 5 хвилин розвалилося. Як то працює? Павуки? Тролі? Нікого? Добре, так, ще один листочок зі щоденника. Так We радісно... couldn't jump high enough to reach that ledge if we tried. Не перебивай мене, Себастьян. Так радісно допомагати батьку після всіх цих років, знову почути його голос. Я не можу описати, як скучила за ним. Я маю зізнатися, що була приголомшена реакцією хранителів. Я мала б очікувати це, але вони можуть просто стояти осторонь і нічого не робити. Коли мають Ні, як вони можуть стояти просто осторонь і нічого не робити, коли мають стільки сили, щоб робити багато добра? Хто такий We професор need something Рагнам, sturdy to stand on. щоб казати, на що я здатна, а на що ні? Вся їхня зухвалість оцінювати мою роботу без найменшого розуміння, чого я досягла. У мене є трохи надії. Директорка інколи, здавалось, розуміла те, що я роблю. Коли буде слушний час, я прийду до неї. Можливо, вона зможе і захоче допомогти. Поки я не знаю, як вчинити інакше. Я маю закінчити свою роботу самостійно. Поки що. Але я знайду того, хто допоможе мені. Я знайду того, хто зрозуміє той дар, який ми отримуємо, і нашим обов'язком буде користуватися ним. Я приховаю те, що дізналася на деякий час. Одного дня я зможу поділитися цим із кимось Try таким looking. же, Did як you і find я. something? Знайшла. Isadora was here. Wingardium Leviosa. Leviosa. Може, вона з кимось поганим зв'язалася? Тобто наміри, поки що показує, що наміри в неї були хороші. Але, скоріше за все, потім щось пішло не так. Так, що у нас? Що у нас в цю сторону? Пляшечки. Там ще щось світиться, але я не дуже розумію, як туди попасти. Ще одна зала. I'm out of breath after all of Revelio. those stairs. But the view, well worth it. Ну, зала гарна, не сперечаюсь. Так, а як туди попасти? А знаєте, що ми можемо спробувати? Wingardium Leviosa. Nice work. Your skills never cease to surprise me. Тільки з ящиками то так не виходить. З мішками можна так зробити, а от ящики так не працює, на жаль. На жаль. Так. Щось там світиться. А тут теж обрив, так? А, то ми там були внизу. Ясно. Another barrier. We can blast through it, I'm certain. Та-та-та, обов'язково. Обов'язково ми прорвемося. Incendio. І ось чому для того завдання, прямо в описі завдання стоїть, що бомбардо обов'язково. До знання. This can't be a dead end. Але, чесно кажучи, Must be another не floor above us. бомбардо єдиним. Так, бомбардо в мене на 3, а на 4 в мене інше вибухове ото закляття. Конфрінго. Попробуємо ним пробити. Прям мені цікаво, чи воно спрацює. З кожним днем я відчуваю себе все сильнішою. Відчуття мети того, що я роблю саме те, що повинна, ніколи не було таким потужним. З кожним днем все більше душ, яким я допомогла.
Стільки болі. Також з'ясувала, що сама магія якимось чином підтверджує, що я все роблю правильно. Кожного разу, коли я роблю навіть невеличкий вдих у серпанку, я наче наповнююсь силою. Моя сміливість винагороджується. Я винагороджуюсь за те, що використовую цю магію саме так, як потрібно. Скорше за все, вона комусь розказала, і він такий, тож можна висмоктувати в людей почуття і отримувати з того силу. Енергетичні вампіри! Боюсь тільки, що мені конче треба знайти спосіб зберегти те, що я не можу використати одразу. Я не розумію всієї сили цього і не хочу покладатись на удачу. В мене є ідея. Не без ризику, але я відчуваю, що воно того варте. Revelio. Good news? This journal entry sounds worrisome. Давайте попробуємо четвірочкою. Confringo. Так само Almost as ламає. good as if I'd done it myself. Revelio. Так що не таке бомбардо і необхідне. Так, тут треба перестрибнути. Мені здається, він в повітрі завис. This place can't have belonged to only Isadora. But the triptych pointed us here. Ну, триптих привів, і що? І це місце належить Ізидорі. Що тут суперечить одне одному? Якби все ніби зв'язано. Так, я бачу одну пулялку, другу, третю. Все, бачу всі три. Добре. Feel as if I should be fluent in runic language by now. Revelio. Значить, раз, два. Ага, спочатку тут треба. Confringo. Спочатку тут треба розбити. Ну, ніби зрозуміло. Спочатку в дальню. Цю. Встигла? Встигла. Could this be another area Isadora created? Revelio. Isadora must have honed her skill with ancient magic here. А як наліз? Угу. Наліз. Як наверх залізти? Я там бачу смаколики, я не дуже розумію, як туди залізти. Зараз почитаємо щоденник. Але спочатку я хочу розібратися. Ага, просто так. І знову ота штука, через яку я можу ходити. Через то шкло. Ага, там сторінка і тут ще сторінка. Але спочатку ящики. Тут, походу, було ліжко, але хтось його розвалякав. Зілля не влізає. Упс. The final canvas piece of the triptych. We've done it. Кусочок полотна. Зачекай, Isadora щоденник should not have had внизу. to keep all this secret. I know from the memories I've seen that the keepers in Isadora didn't see eye to eye on the use of ancient magic. But I don't understand why she seems to have gone to such great lengths to tell her story without their knowledge. I wish you could see one of her memories. So do I. Perhaps completing the triptych will shed more light on all of this. Обов'язково. Мені здається, що ми коли триптих зберемо, вони ж всі можуть говорити через ті свої портрети. Може, вона з нами поговорить? Як я могла так жахливо помилятися? Директорка не допоможе мені. Я намагалася пояснити їй. Вона, як і інші, сліпа до моїх можливостей. Я зрозуміла, що мені ні на кого покладатися. Та тепер я стала могутнішою відьмою, ніж була коли-небудь. І я знаю, що це завдяки тому, що я роблю. Мені не можна залишати мою магію сплячою, як це роблять хранителі. Як я зневажаю це сміхотворне звання, наче схоронити силу в собі. Це щось. За що їм будуть співати? Це щось, за що їм будуть співати дифирамби. Зізнаюсь, мені цікаво, чи знайдеться хтось у моєму житті, з ким я зможу поділитися своєю роботою. А якщо ні, тоді я знайду розраду у тому, що залишила їм сліди, по яким треба йти. Це шлях, яким вони зможуть вчитися. Можливо, вони зроблять те, чого не змогла я. Зцілять світ. Ну, тобто, по великому рахунку з тих записок зрозуміло, I що... know from the memories I've seen that the keepers in Isadora didn't see eye to eye on the use of ancient magic. I wish you could see one of her memories. Ти вже то говорив. Ми ж Ен можемо вилікувати, так само, як вона свого тата вилікувала, якщо я правильно розумію, ні? Ми можемо просто забрати в неї біль. Чим то обернеться для нас, то вже зовсім інше питання. Але чисто теоретично ми можемо. I
cannot believe the journey this triptych took us on. Так, давайте. О, тут знову. This is it. Don't keep me in suspense. Go on, place it. А, її нема. Ні, вона там має бути, вона зараз вийде. Там ті теж не зразу виходили. Давай, Ізідора. Ізідора, знаєте, як Снігурочку покликати, тільки Ізідорочку. Ізідорочку. Я Another перепрошую. pensive. This is what we've been chasing. А чому вона сама не вийшла? I wonder. What is it? Let's find out. Давай. I cannot bring my brother back, Father. But I can give you peace. І він все рівно не розмовляє? Please, have a seat. А, ні, то перед... Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Isadora. What have you done? I took his pain. Thank you. Його не розірве на кусочки, ні? It did indeed. Of course it did. It's goblin silver. I need something much bigger. All right. It would help if you could tell me more about what it is you're storing. О, скільки вона назбирала. Magic. Left over from a spell I devised to remove pain, but if used correctly, its power can be used to do even more good. Why would you want to store such magic away? I only need to keep it safe until I can convince my colleagues of its worth. Magic like this unnerves some. Oh, everyone's ready to wield such power. Perhaps not. Someone will be. She took away the pain. Тут його осінило. I knew it. I knew there was a way to help Anne. Something isn't right, Sebastian. What do you mean? You saw what she did. No, not the memories, the portrait. I think the reason Isadora hasn't appeared is because she can't. I don't follow. We have seen that view before. The abandoned home in Felcroft, the destroyed painting. It was her. So someone destroyed a bit of enchanted canvas, but we found the memory. Але вона Yes, забирала yes, душевний you're right. біль, We saw what she а в wanted Ен us to він see. We saw фізичний. what she could do, what you can do. But I don't know how to do what Isadora did. Well, then you shall learn. The Keepers can teach you. I'm not sure that they would. The Keepers believe that removing someone's ability to feel pain, it's a highly complicated, unpredictable form of magic. One that should be wielded with great care, if at all. If at all?
You've overcome all of their challenges. You've more than proven yourself. You can wield it. You have the ability. А може Ізідора взагалі не мертва? Please, Хоча ні, стільки років. talk to the keepers. If not for me, then for Anne. А чим тоді та Ен відрізняється від тисяч інших, які страждають від якогось болю? Why did the keepers want to keep Isadora quiet? Why destroy her portrait? Може, ті хранителі не такі вже й хороші, як вони здаються? Так. І далі по сюжету нас не пускають, я правильно розумію? Треба чекати якоїсь сови чи далі. Давайте допоможемо Аделаїді. Там досить довге завдання, але там багато є I побитися. found one of Ranrock's drills in a mine along the shore. I intend to destroy it. I'm tired of trying to reason with him. You're welcome to join me, but if I don't see you there, I will reach out when I return. I have something to give you. Лонго, ясно, ясно. А, це все-таки не сюжетне. Наті, Поппі. Чи воно ще не з'явилося? Воно ще не з'явилося, я закрила занадто рано. Lord Cock's getting Ось. himself into more danger. Ясно. Аделаїда чекає ще. Значить, знайти вхід до шахти. Він знайшов ще одну бурову машину і збирається її знищити. Так що просить нас допомогти, ну або зустрітися з ним потім, але хто ж відмовиться знищити бурову машину? Нічого собі. А, там, де ми тільки що були. Окей. Пішли ламати. Навіть при тому, що вороги підлаштовуються якби під твій рівень, я відчуваю якусь таку прірву між нами. Якось занадто сильно виглядає. Так, він нас чекає там, на вході. Якось так обійти тих гоблінів, щоб не всіх вбивати. О, добрий вечір. Ой. Ой, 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 ой. Ух ти. Ух ти. Я троля навіть без ікса завалила. Правда, не сильний троль був, але сюди я не заходила. Wonder if Ranrock and his crew are in there. Ось тобі і прірва. Та ні. Як то? На початку з тролями, ну ви ж пам'ятаєте, я з ними дуже довго билася. Троль дуже сильний. No sign of Lodgok out here. І тяжкий He ворог. must be inside already. Пішли всередину. Узбережна шахта. Цікаво. А її водою не заливає, раз вона узбережна. Нічого собі накопали. Що? Зачинено. Тут, напевно, вихід буде короткий якийсь. Добре. Look at the size of this mine. Нічого Lodgok. собі. Something seems wrong. This place is teeming with Ranrock's loyalists. I have to keep my wits about me. Revelio. Порубала їх на шматочки. Так, зачекайте, що так? Треба щось This зламати? cart ought to get me deeper into the mine. А, можна поїхати. У-у-у. А тут не відкриється, ні? Ну що, пішли кататись на чудо-машинці? Тільки покажіть, як я буду їхати. Just like Gringotts. But I'm in the driver's seat this time. Клас! Мені ж не треба нічого робити, правда? Something seems wrong. How deep will this take me? Ranrock's gonna be pleased with our progress. Who was on that car? Enjoy some
apart, will you? Тепер всі That has to побачили, be що the end up чужак. ahead. Не висовувати голову, тільки та руки, ноги теж не висовувати. То можна без них лишитися. Так. Тут якісь таскалки. Треба щось підпалити. Так, запустити паровий механізм. Однозначно треба. Раз він тут є, значить треба. Incendio. А тепер треба посмикати за ті от. Revelio. I wonder where these pipes go. Так. Accio. Цікаво, як то гобліни роблять. Явно ж не магією. Ревелія. Ось їх там багацько. Bombarda. Easily diverted. I will make you. Incendio. Ні-ні-ні-ні. Bombarda. Де ще? Ага, вони всі нижче там. І мені треба спуститися, я правильно розумію? Спочатку все тут облазити, а потім спуститися. Так. І тут щось треба запалити. Incendio. Ух ти! Ні-ні-ні. На ліфті нам ще поки що рано. Рано. Revelio. Я ще не все залутала зверху. Ой, там ще один троль. Блін. А ще можна так злізти. А куди мені конкретно тоді треба? Опа. Ото взяли. Зробили варіантів. Так, зілля більше не лізе. Добре. Revelio. Так, тут десь був ящик. Я точно бачила ящик тут. Цікаво, на що ще можна потратити гроші? В грі. А, дивіться, там на горі щось є. Так, ліфт мене повезе вниз чи вверх? Не дуже зрозуміло. Ні, ліфт мене повезе однозначно вниз. Значить, мені не цікаво. Давайте попробуємо тоді сюди. Тут є якась штучка. Revelio. Де я то бачила? Отут от. Якщо її стягнути, то можна її потім полевітувати. Давай, Wingardium Leviosa. давай сюди йди. Leviosa. О, так, ідеально. Revelio. А я точно в ту сторону йду? Ну, то явно не до тих ящиків, які з там тої сторони. Alohomora. Але щось цікавеньке тут за замком є. Дивіться, трошечки переробили ту Алахамору. Тепер ще й ота от тінь замка виходить. Так ніби ти дивишся через щілинку. Не знаю, як я до того відношусь, ну але окей. Revelio. Воно деколи сліпить. Бомбарду. Confringo. Ну або конфринго. І все. Revelio. Це все, що тут було закрито. Мені здається, той замок 3-го рівня коштував більше, ніж то, що вони тут сховали. Ну окей. А тепер питання, чи зможу я ту літаючу штуку використати якось так, щоб там на той другий поверх залізти?
Хороше питання. Та самі страждайте. Ні, воно так високо не підніметься. Може, отут можна залізти? Чи тут закрито? Тут закрито. Revelio. Так, я хочу туди наверх. Взагалі, без варіантів. Я хочу наверх, там є смаколики. І для чого я то підняла? Тільки вниз їде. Uh-oh! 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 No little magic tricks, but There's that sneaky little student. This will not be another setback like Feldcroft. Hold true to our pledge. Confringo. that was meant for me. Скільки вас тут? Ай, їх тут багато. Endo. Confringo. Bombarda. Ні. Ні-ні-ні. Incendio. Ау, прям по спині. Confringo. Defendo. Так, мінус троль. Too late for you to learn the error of your ways. Я всього хотіла там до ящика дістатися. Revelio. А довелось їх всіх повбивати. Так, але ми до ящика зараз повернемося. Хоча, можливо, до того ящика можна підібратися якось з іншої сторони. Але всі оті от локації квестові, не факт, що я зможу туди повернутися. Так. Тут ще якась парова машина. Incendio. Revelio. Ні, поїхали назад, наверх. А, там... Ну, що там? Там щось світилося синє. Ні? Та, там щось світиться синє. Можливо, мені не зараз туди. Можливо, я зможу туди пізніше добратися. Але той ящик мені не буде давати спокою. Добре. Так. Ух ти ж. Ух ти ж, блін, яка фіговина. Круть просто. Revelio. Тепер я не сильно розумію, куди мені треба йти. Флешка загубилась. Ranrock is here. I only hope Lodgok doesn't cross paths. Ой. Ой. Не ті закляття. Was that impressive? It's the student from the town. How did you survive our encampment in the cursed mountain? This is almost too easy. I shall have been Ні-ні-ні, не бий мене. Impressed? Incendio. you. Best the likes of me. I shall have been your death. That's the student who stopped us and fell. Все? Всі? Revelio. Всіх нарізав. Навіть якесь завдання дуелі виконала. Прекрасно. Несподівано прекрасно. Так. Пляшечки, пляшечки, пляшечки. Ви б ліпше лутіку мені Where does this one відсипали. lead? Off the beaten path, I suspect. А, можливо, ота от штучка поїде наверх. Можливо, туди, куди я не можу Incendio should be enough залізти. to light these flames. Так, давайте. Incendio. Дамо їй трошки пару, а тут
А тут куди спуститися? Revelio. І ще смаколик. Боже, якщо тут кудись можна пройти, обов'язково треба йти, тому що вони ті ящики розставили буквально всюди. Буквально всюди. Погнали. Не висовувати руки-ноги. Я сподіваюсь, ти мене якраз на той другий поверх і завезеш. Хоча я не розумію, куди ти мене везеш. Чи я назад поїхала? Revelio. Ага. Accio. Я таки на другому поверсі? Так, я на другому поверсі. Revelio. Чи ні? Куди я залізла? Ні, то не другий поверх. То однозначно не другий поверх. Але я відкрила ту штуку. Блін. Назад. Як ж там на той другий поверх залізти? Там теж веде доріжка. Ну, як ті от рельси туди ведуть. Тобто має бути ще одна якась така машинка, яка просто їде з іншої точки. Revelio. От бачите, от по тим от рельсам отуда воно їде. Але де на неї сісти? О, виглядає, що тут на неї треба сідати. Але там нічого немає. Виглядає, що оце от зупиночка. Чи ні? Чи не виглядає? Не виглядає, ні? Бачите, рельси йдуть прямо наверх. І там зупиняються. Accio. Блін. І хочеться, і колиться. Я не розумію, як туди залізти поки що. Можливо, нас пізніше туди пустять. Або я дійсно щось пропустила. Все? От виглядає, що сюди можна під'їхати. А потім вона поїде в іншу сторону. В яку іншу сторону? Кудись туди вниз. І ще є ота от штучка, яка викочує. Приведуть тебе. Та не факт, що приведуть. Не факт. Так, тут ми вже всіх... Тут ми всіх побили. Всім наваляцкали. Як тепер звідси вийти? Якщо звідси взагалі можна вийти. Чого не можна мені, як то, якийсь тіп дати? Чи мені не сюди? Де мої кружочки? О, давайте це взірвемо. Та не заморозимо, а підірвемо. Що ти робиш? Ні? Нічого не розлетілося. Виглядає так, що там можна пройти. Revelio. І не сюди. Е-оу. Е-оу. Хтось конкретно заблудився. А мапа тут є? А тут мапи нема. Угу. Думайте самі, як сюди добратися. Там ми ніби все подивилися. Accio. Чи я туди не пішла? Ні, я ж туди пішла. Чи не пішла? А, ще один ліфт. I hope I can get to Ще Ranrock один before Rocco ліфт. does. І тепер я буду на горі, так? Revelio. Ну, не так сильно на горі, як би мені того хотілося, але пішли. Добре.
Another drill Oh. is complete. The wizarding world will crumble. I can end this right now. I have to destroy the drill and stop Ranrock's loyalists. Come here, you. Ну, я не думаю, що ми така мала козявка зможемо самого Ранрока завалити. Хто там? Chill spells glance. Revelio. Його... То просто слідопит. Confringo. А розумно собі над головою всяку штуку ламати, чи ні? Revelio. Зараз ті всі стіни не впадуть мені на голову? Чи таки впадуть? I have to find a way to stop that drill. Так, спочатку вилізь сюди і будеш зупиняти. Зараз хтось сам себе завалить. Так, тут у нас зупиночка, до речі. Confringo. Сама себе завалила. You. Ти. That is unfortunate. No matter. We will build another. I found this one lurking outside. Lord Gok. Come to make amends, little brother. I came to stop this. What is this you've brought me? Щоденник того інженера, який будував всі ті сховища. І просто так йому віддав. Та завали його! Ну це серйозно. It cannot be. All this time. You knew. You knew where it was. Не насмерть. Are you all right? I'll never understand you, Lord Gok. So gullible. That witch did not consider you an equal. She, like all wizard kind, sought only to use you. You're wrong, Ranrock. The young ones are especially deceitful. They are taught to hide their disgust for us, as they exploit us. Astonishing that our ancestors ever trusted each other. All this time, looking everywhere for the final repository, searching in vain for Bragbor's last journal. Wasted my time, chasing a child. And my little brother knew where it was all along. But now, I don't need you. Зараз Віктор на нього понападе. Any of you. Він хоче той щоденник собі. you. You are a traitor to our kind. Вбив. Abracadabra! І ящики мені не дадуть. Не дадуть мої ящики. Чи я якраз сюди і під'їду? Poor Lord Gok. Dead by his brother's hand. No wonder he tried so hard to reason with him. Revelio. Ні, ніхто мені ті ящики. Я так і не зрозуміла, як туди залізти. Шкода. Now to get out of this blasted place. Шкода і того Лорд Гока. І шкода, що ми не скористалися моментом і не прибили того. Обидвох, чесно кажучи. Що вони
Що вони, єдині? Хоча, авадокедаврою я не володію, але я могла би і так наваляти, I'll send напевно. word to Fig to meet me in the map chamber. He and the keepers need to know Ranrock has that journal and knows where the final repository is. Так. Обов'язково треба сказати. О, так в нас 11 з 14 сюжетних завдань. Тобто лишилося тільки 2 сюжетних завдання, я правильно розумію? Але побічних квестів ще купа в нас є. Значить, що нам треба? Нам треба... Ще не зрозуміло, що нам треба, тому що завдання не почалося. Ну, почни завдання, будь ласка. Revelio. Де я, що я? Дивіться, там ящик є. Де він? Я бачу, що він легендарний, але я не сильно розумію, як туди залізти. Так. Тепер я краще розумію, як туди залізти. Як я його не побачила раніше? І де воно? Ось. Я так швиденько крутила, що пропустила момент, де воно активується. Чудесно. Що мене ще хвилює? Тут, ні, в випробуваннях. В випробуваннях в битві в нас є здолати безславних ворогів. Я не знаю, де решта. Їх ще 6 штук має бути. Де вони? Уявлення немає. Може, вони далі по сюжету будуть? Але 91% це непогано. Непогано. Хотілося б більше, звичайно. Так. Значить, нам треба до картографічної зали і поговорити з професором Фігом. Фіг тобі, а не професор. Картографічна. Цікаво, що скажуть ті хранителі. Щось там все так мутно, так все запутано. Щось взагалі нікому не довіряє. I hope Professor Fig got my owl. I need to tell him and the keepers that Ranrock knows where the last repository is. According to the owl I received, Ranrock is moving more quickly than we could have anticipated. This is grave news indeed. We had hoped for more time to discuss the best path forward. Let us hear what the student has to say. Professor, you received my owl. Ranrock has the last of Bradbor's journals. He killed Lodgok to get it. He knows where the last repository is. Godric's heart. Lodgok and Ranrock were brothers. Lodgok was bringing the journal to me. Ranrock is a monster. We need to know where the final repository is. Surely this changes things. Ranrock has Bradbor's journals and knows where the final repository is. We obliviated Bragbor. He kept journals? Why would he have documented all of this? He didn't know what we were containing. Ну, взагалі знав. Isadora told Bragbor about the magic when she asked him to build a container for her. I've seen her memories. Isadora left memories for someone to find? You know what she did? Her memories showed what she did for her father, which I also saw in Professor Rookwood's pensive. And a conversation with Bragbor in which she expressed frustration about the limits being placed on her use of ancient magic. Based upon the memories they have seen, I believe our young friend is well aware of the grave circumstances in which we find ourselves. The next trial will involve an exceptional level of magical skill and a nuanced ability to interact with beasts. Find a face of stone and tendrils. I should advise you that you must engage with any beast that is part of the trial on your own. Professor Bakar will meet you in his pensive room. An exceptional level of magical skill? Nuanced ability to interact with beasts?
I suppose we should begin our search for a face of stone and tendrils, whatever that may be. Very well. Professor Weasley has been keeping an eye on me. Perhaps we should meet there, so she has no reason to raise concerns with Professor Black. I shall see you near the coast. Perhaps then you can tell me a little more about the memories of Isadora that you witnessed. Якщо то вже останнє випробування, то виходить, що велику частину території тої нової сюжетні завдання взагалі не задівають. Так, що нам треба зробити? Нам треба обов'язково розчистити інвентар. Тобто пригаємо в кімнату, розпізнаємо, а потім все продати. Запастись рослинками. Якщо я одна мушу з ними битися, то ліпше мати парочку капустин наготові. Угу. Парочку квоцаючих капустин. Скільки всього розпізнала. А, на рахунок талантів. Знаєте що? Може я все-таки вкину їх в рослини. Що в нас є? Збільшення шкода і тривалість ефекту мандрагори. Я мандрагорою не користуюсь, насправді. Ну, можна той едурус прокачати, хоча ним я теж рідко користуюсь. Блін, зіллями взагалі не користуюсь. Не знаю, що з тими закляттями робити. От всі, що тут по тій полосочці, теж не використовую. Темну магію не використовую. По основних, ну, типу, базові атаки по ворогах у повітрі сильніше заповнюють шкалу стародавньої магії. Окей. Але треба їх в повітря піднімати. Вороги, уражені заклятусом, залишаються приголомшені на довший період. Треба би заклятуса використовувати хоч трошки. І заклятус завдає прямої шкоди при застосуванні. Ідеальне протего. Чудесно, чудесно. Вкачали всі основні. Прекрасно. Най буде. І тепер погнали в... Ні, не в місто. Спочатку треба перевдягнутися. Що в нас є? Що ми новенького знайшли? Рукавички. Багато різних рукавичок. Мої 36-го рівня, ці 37-го. Але не так, щоб сильно краще. Я би не міняла 36-й на 37-й, чесно кажучи. Капелюха немає кращого. А, це окуляри. А от капелюха немає кращого. Підтверджено. Шарф. О, у нас є вищого рівня шарф, але гірший. Як то в них так виходить? 37 і 37, але вони практично одинакові. І одяг. І одягу теж немає цікавого. Отак от. Отак от. Хотів бись перевдягнутися, а нема в що. От, місії з довідника є єдиний спосіб отримувати досвід. Нові місії будуть з'являтися в процесі виконання завдань та дослідження світу. Я оті астрономічні штуки не всі знайшла. Ще не шукала. Що можеш зробити? Та купи в мене все до сміття, що я маю. Ну, зараз 30 тисяч наковиряю. Не знаю, я поки що ті рукавички лишу. Їх що, 2 пари в мене? Є такі і такі. Добре, що коли продаєш, воно не показує ті речі, які на тобі. Я б вже 150 разів продала то, що на мені. Такий стоїш в магазині, стоїш, а потім хоп, і ти вже без штанів. Окус-покус. Смачного. Here you found a bit of treasure in the forest. Was never one for adventure. I hope to see you again. Я хотіла сьогодні з Сашою повечеряти. Ми так переважно перед стрімом вечеряємо раніше. Але в нас така погода, що його розморило і він заснув. І я така, ну окей, сама поїла. Так.
Мапа світу. І нас відправляють сюди. Знов сюди. А ні, то вже трошечки далі. Але я тут все рівно точку відкрила, я тут бігала. Тут, до речі, є 2 села теж з побічними завданнями. Ага, от цю частину тої нової території я пропилососила. Я зайшла в всі печерки, тільки одну не змогла відкрити, в мене там дещо зламалося. І отут не змогла розгадати, тому що там шахмати. Я не сильна в шахматах, а так як там є така перемінна, тобто для різних гравців з'являються різні фігури, я не змогла розгадати. А оцю частину території, до речі, досить велику, я не встигла пропилососити. Тут ще стільки всього. І отих вот штук багато. Коротше, гуляти, не перегуляти. Але я ті сови здавати не буду, поки не пройду всі завдання. Угу. Можливо, не на всі досягнення зі Стіму, тому що вони зовсім убороті. Але от випробування, які в тому, я би хотіла всі зробити. Ось. Ось кам'яна стіна з вусами. І вона вся була заросша ліанами, тільки я їх спалила. Я знаю, що таке. То той звір, коротше, такий. It looks like a grabhorn. And the prints carved into the ground lead me to believe that a grabhorn will somehow open the way forward. That's what Professor Rackham meant when he spoke of my needing an ability to interact with beasts. It would seem so. I do know that the last of a long dynasty of grabhorns lives nearby. They call him the Lord of the Shore. В очі я його не могла знайти. Він по завданню. What happens next, I can't say. If that's what must be done, I'll do it. Excellent. I know this area well enough. When you see the remains of a large sea creature, you're in the right place. Now, Professor Rackham made it clear that you must engage with any beast that is part of this trial on your own. So I shall wish you good luck and wait for your return in the map chamber. Знов мене кидаєш, я зрозуміла. Куди нам? Сюди нам. 125. Ой, 1000. Так, вибіжимо. Я подумала, там 125 метрів. Можна пройтись, а там 1000. 1000 то вже на мітлу, треба сідати. Ну, мітла. І той грабторіг, то буде ще один наш маунт. Це прекрасно. Бачите? Бачите, яке непахане поле? І табори, і печери. Чого тут тільки нема. О, і кульки навіть не лопані. А, отам от безславний той ворог. Ну мені їх 6 треба. Ні-ні, куди ти? Куди ти значки забрала? З тролями я закінчила, я їх вже навбивала достатньо. It's been ages since I've found anything worth poaching near Cragcroft. Так. Збавити обороти. Та давайте завалимо того безславного ворога. I know you're the one who stole our ticket. Ну от. Можливо, з ними всіма навіть не обов'язково битися. Ти просто такий вбігаєш, залутав все і побіг собі далі. Це прям супер жорстоко. Інсендіо? Я теж вмію інсендіо. Ні-ні-ні-ні. Давай я тебе іксом приб'ю. Де там ще?
fight for me. I've heard centaurs quieter than you. You'll never be able to. Petrificus totalis! The darkness! You should never have come here. Petrificus totalis! А сама ти, Патрифікус. Ой. Так. Petrificus totalis! What shall you do now? Incendio. Cinder. Petrificus totalis! Hold still! А скільки вас тут є? You plan to creep up on me, but it won't work. Incendio. If it isn't for her mom. Petrificus totalis! You always this Так, як тебе прибити? Збити щит по-чесному? Ні, то не про мене. Запустити ящиком? Однозначно так. Так, там щось я розвалякала. Не впевнена, що воно мені треба. Але, можливо, треба. І, скоріше за все, там треба з другої сторони. Ей! Ну? Ні-ні-ні. Давай жовтеньким якимось закляттям, щоб я його відбила. Ну? Бити мене будеш, ні? Якась дивна. Якась дивна. Куди ми там йшли? Ми кудись йшли? А тут є щось цікаве ще? Отут треба щось розбити. Просто всюди розкидані гроші. Їм, певно, гроші в кишенях дзвенять. І вони такі, ні, не буду з собою. Якийсь звук дивний почула. Не буду з собою носити. І чого ти не вдарило? Ось. Не буду в кишені носити і просто вигрібає жменю копійок і висипає де попало. Пляшечка якась. Так, хочу вернутися на мітлу. Далеко ще до того місця? Угу. Цікаво, як мені з тим грабторогом треба впоратись. Що тут є? Там скриня є. Там щось синє світиться. А, це випробування Мерліна. Так. І там щось на горі таке дивне. Ще одна скриня. Ви мені дасте до випробування дойти чи ні? Ну дивіться, чому у них стільки розвалин? Якщо в них кожен студент вміє в реперу. І куди ти то полізла? А головне, навіщо? Злізай давай. Отже, мавпа. Тільки дай десь попригати. Угу. То якраз буде випробування Мерліна на реперу. От коли активуєш випробування, всі оті от штучки розвалюються. Чи вибухати їх? Це щось одне з двох. Це має бути місце, та? Ні-ні-ні, не пригай, я вже так раз вбилася. Давай ліпше зліземо акуратно. А то я себе знаю. Там щось червоне, ні? Там ніхто не кусне? Не кусне. Давай. What do you have in store for me this time? Давай, Мерлін. Ремонтувати чи ламати? Ламати. Добре. Іде ще. Ще десь є?
Ага, десь з другої сторони. Ось туточки. Confringo! These Merlin trials won't get the Revelio. Це при тому, що для випробування я вже достатньо зробила кількість тих мерліновських. Їх ніби 50 чи 80, а для випробування треба 50. Якась дуже велика різниця. Так, ми знайшли великий той скелет морської тварини. Добре. І де наш грапторіг? Very well. Lord of the Shore, show yourself. А не вийде його так само левітувати, а потім в сумку засунути? Ох ти ж. Ох ти ж красень який. Ти збираєшся його бити? Can't we talk about this? Одного ікса було достатньо. Тільки не добий його. Я, здається, його просто розізлила. Та заспокійся ти. До речі, б'є він не сильно. Тобто він нас однозначно не хоче вбити. Чи хоче? Не вбити, не вбити. Прихилитися. Мишка, прихилитися. Я ж не хочу його вбити, він мені потрібен живий. I need your help, friend. Спочатку по голові надавала, а потім така, мені потрібна твоя допомога. В нього такі шипи на голові, коли він якось затормозить, вона так вперед наклониться і просто напориться на ті шипи. Грапторіг має потужну зарядну атаку, яка завдає великої шкоди ворогам і певним барикадам. Отримуйте ліву кнопку мишки, щоб почати. Слідкуйте за вимірювачем витривалості грапторога, оскільки під час заряджання він виснажується. Добре. А тут нічого не можна зібрати? Тисячу блоків ви мені пропонуєте бігти. Я можу, от як то, закластися, що тут телепортуватися не можна. Чи можна? Я можу телепортуватися туди, куди мені треба? Можу! Єй! Супер. Ми його просто викличемо і все. І не треба прям бігти стільки з ним. Так. І ми його тут просто викликаємо. Сім-сім. Сім салабім. Але ж гарно. Клас. А як з них злазити? К'ю?
На Б. А то я так часто літаю, я більше мітлу використовую, ніж тих. Не знаю, мітла якась більш маневрена, як на мене. Так. Цікаво, які будуть тут випробування. Тому що з тими воротами, які міняють, якби, то, що за ними відбувається, це було так заморочено. Трошки. Perhaps Professor Rackham was right to have had faith in you. I still have my reservations. Isadora, as you will see, was not who she seemed. I can only hope that you are. My memories should answer any questions you may have about the power you will need to protect. Thank you, Professor Bakar. I shall see you back in the map chamber. А це все було... Це що, все випробування, чи що? Ні. Так? Мені здається, хтось зовсім розлінився, і останні випробування якісь дуже маленькі. А де купа головоломок, я не знаю. Небезпечних ворогів. Де в кінці кінців ящик? Що за фігня? Отак все файно починалось. Давай, роби. Буль-буль-буль-буль-буль. А ще ми з кожного того збираємо по артефакту. Тобто у нас вже 4 тих артефакти є. Я, правда, їх ніде в кишені в себе не бачу. Чи є вони там? Hello? Isadora? Isadora? Mr. Morgan, Mr. Morgan? Son, I'm glad you're here. Isadora was not at her home. I know. Her father... Percival. What is it? It is as though he was stripped not only of his pain, but of all emotion. Everything is much worse than I feared. Neve was right. Isadora hasn't stopped. I've just learned that she has been wielding that magic on students. We must gather the others. І що всі, на кому вона то зробила, такі от бездушні, як то можна сказати, стали. I need you to return to your common room. All right? Ух, яку вона фіговану набудувала. What have you done? Take a breath. Students, Isadora. Everyone feels pain. And why? Because of your arrogance? Your obsession with secrets? He won't suffer any longer. Not my father, not my students, no one. Isadora, set down your wand. Professor, you taught me to hone my power, not
Throw it away! I did not teach you this. Expelliarmus! В неї червоне протего? Я теж хочу червоне протего. Давай приєднуйся до них. Навіть так. Для цього треба трошки збожеволіти. А я вже? Я готова. А як то? А як то? Їй не можна всяку заборонену штуку, а він її авадакедаброю. Ну, але він її зупинив, бо вона значно сильніша, ніж вони були. Тобто навіть вдвох вони не могли втримати. Директорку вона вирубила, а той не приєднався до них, до того променю, а просто її авадакедабрнув. А ми, до речі, ще не знаємо авадакедабр. То, напевно, треба ті побічні завдання виконувати далі. Хоча, скоріше за все, для сов авадакедабра і не потрібна. Так. Так, треба поговорити з вартовим. З яким вартовим? Я думала, з фігом? Ні. Хранителем, а не вартовим. The caverns below Hogwarts where you fought Isadora. Is that the location of the final repository? It is. You see, we could not destroy the strands of emotion Isadora had stolen from so many. So we did all that we could to keep them safe. We also realized that until they could be destroyed, the magic used to create them was a danger to wizard kind. Hence, we became keepers. Keepers of an unfathomable secret. We knew that someday, one with the ability to see traces of ancient magic might be seduced by its power. We built the trials to lead that person to us, to allow them to prove themselves worthy of the knowledge we'd kept hidden and the responsibility that accompanies it. Have I not proven myself, Professor? I need to get to that repository before Ranrock does. You have, and you will. But the repository is protected by powerful ancient magic. To enter, you must craft a special wand from the 4 artifacts you found above our pensives. So the repository is safe from Ranrock for now. If he is, as you suspect, capable of using the power of the other repository, I fear he will be able to breach our defenses. Then I must go now and craft this wand. Perhaps Mr. Ollivander will help me. Another Ollivander? I'm not surprised. As I am sure he will tell you, this wand may be used for only one purpose. Return with the wand, and we will open the way forward. А хіба в чарівника не може бути тільки одної I палички? shall send an owl ahead to Ollivander. Whilst you visit him, I'll reach out to Professor Weasley. Professor Weasley? Yes. I may have made an error in judgment by not informing her of Ranrock's intentions earlier. I only hope it's not too late. If Ranrock really is going to try to drill below Hogwarts, we'll need all the help we can get. All right, Professor. I'll see you soon. Дійсно, якщо воно під Хогвартсом, що мішає тим гоблінам напасти на Хогвартс? Там купа дітей. І не всі вони такі прям супер... Супер-супер навчені бойовій магії. Значить, що нам треба? Нам треба йти до Олівандера. Ні, не треба? Поки що ні. Чи зараз з'явиться завдання? Так, поки не з'явилося завдання, давайте ми виконаємо це завдання Аделаїди. Тим більше, що я тепер так всіх розвалюю наліво і направо. Де вона стоїть? Вона
Вона десь тут стоїть. Тут? Так. От сюди в дворик треба перенестися, напевно. Бідні негативні персонажі, завжди їх хтось абракадабрає в спину. Так. Можливо, вона теж знала абракадабру. Вона ж їх не той вот. Де то дівчисько? Вона ж їх не вбила моментально. Вона їх там просто відкинула чи ще там щось. А той її взяв і просто зразу вбив. Може, тому вона і на портреті не з'являється, тому що її заабракадабрили? Я явно десь далеко вийшла. Ти ж в дворику, правда? Має бути. Ти мене тут чекаєш? Вже третій стрім. Вибач. Adelaide Oaks, isn't it? I received your owl. Yes, I'm Adelaide Oaks. Oh dear. You see, my uncle Roland is a metal trader who's quite well known in the goblin community. He normally sends me owls every week when he's on his business travels. In his last owl, he alluded to dealings with those radical goblins, Ranrock's loyalists. It's been ages since that owl and I'm worried. What with the troll attack on Hogsmeade and the rumours that goblins may have been involved, well, I'm fearing the worst. Should I be worried about my uncle, or am I overthinking this? Ще як? Я б хвилювалася. А що він взагалі з ними має справу? Чому він їм продає метал, якщо він знає, що вони ті прихильники Ранрок? I think you're right to be concerned, Adelaide. Your uncle may be in trouble. You're much more understanding than Professor Weasley. She heard I was going to look for him and forbade me from leaving the grounds. She's convinced he can handle himself, but I can't concentrate on anything until I know he's all right. Could you try to find out for me? From what I hear, you're almost as adventurous as Uncle Roland. Звичайно, звичайно. I'll try and look into it for you, Adelaide. Thank you. He's very thorough in his record keeping. Notes all his trades in a journal, makes maps. In fact, in his last owl, he drew me a map of his next stop. He planned to set up camp north of here. I do hope you're able to find out where he is. Thank you again for any help you can provide. Ой, тут, здається, карта буде. Ні? А, ну-ка, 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 ну-ка. Значить, нам треба сюди. Так, як би тут поближче підлетіти? Ну, він отут буде, насправді. Але все рівно треба пройти по всім точкам. Напевно, сюди, а потім на мітлі трошечки. Якби ми дійсно, насправді, так довго відкладали то завдання, то її дядька би вже давно вбили. От. Але... Так. Десь його табір має бути. І вже з того його табору можна буде пішки піти, щоб не пропустити ні одної точки, яка має зв'язувати всі ті місця. Could this be Mr. Oaks's Ranrock's loyalists just ahead? Should I take them by force or be discreet? Ой, не попала. Pity, not quite. А так? А так попала. Find out what happened here. Revelio. Я конкретно в цьому таборі тих гоблінів вбивала вже, напевно, разів 10. Так, а де записочка? Ось записочка. Ой, тут не одна записочка. Adelaide said that her uncle kept notes of his trades, maps. Perhaps these landmarks will lead me to him. Гора, дерево корявеньке і розвалена вежа. Mr. Oaks's trade journal.
ранроковці погодилися зустрітися, але я почуваюся трохи неспокійно. Вони змінили свої вимоги та сердилися, коли я ставив запитання. Я випадково почув дещо з їхніх планів абракадабрською. Вони шукають мої родовища рідкісних металів, придатних для буріння. Я боюсь ще більше засмутити їх. Вони здаються досить непослідовними, і мені потрібно, щоб ця транзакція відбулася. Можливо, ми знайдемо компроміс, можливо, ні. Боже, який він наївний. Так, звідси треба пішочком йти, тому що я точно пропущу ті знаки. Має бути дивна гора. Так, а я взагалі в ту сторону йду? Так, я йду в ту сторону. Має бути дивна гора. Ось, дивна гора. Є. A rock formation. That's the first landmark on this map. Now, to find the crooked tree. Далі має бути дерево. Revelio. Дерево? Ні? Чи воно сухе має бути? А, ось дерево. Мені до нього звернути треба? Напевно. Crooked tree, just as the map said. Crumbling tower shouldn't be far from here. Йой, а що у вас тут відбувається? Що з... Your luck at you will pay for that. Все? Та що вони тут товчуться один з одним? Revelio. Я їм просто помогла трошки. О! А це цікаво. Легендарну річ знайшли. А оце несподівано. Оце несподівано. І на карті не було ніякої точки. Треба на воду більше уваги звертати. Якщо там печера, допомагала обом сторонам, та й знищила всіх. Ну, якби в кожної сторони була ціль знищити іншу сторону. А так як я дуже сумлінна, я взяла і помогла всім. Так, я така. Про воду. Якщо отакий водоворіт веде до печери, тобто ти пірнаєш і там, от, вежа, ти пірнаєш і там печера, то тоді на карті видно, це як вхід до печери, тобто там якось ті скарби. От. Але якщо там тільки просто річ на дні лежить, вони 20-го рівня. Я навіть в інвіз йти не буду. Я навіть в інвіз йти не буду. Ми просто всіх перевалимо тут. A ladder. That's what I need. Revelio. Так, мені куди? Мені якось наверх залізти треба. А що ти ховаєшся? Revelio. Ви бачили, він намагався сховатись. А на мітлу я можу сісти? Я можу сісти на мітлу. Так, тут хтось є. Revelio. You will regret coming in. Де ви вуйка ховаєте? Revelio. Де ви його заховали? Ага, то треба було отак от сюди підійти, заставити левітувати ту штуку. А тут що? Тут теж якісь такі фокуси треба зробити. This is the spot on the map. I'd best have my wits about me. Missed me. You're weak, human. No! Hit it. Revelio. Зілля в мене не лізе. Ось вхід. Так, я правильно розумію?
Це вже хід, щоб рятувати дядька. Ну, погнали. І тут, насправді, локація дуже велика. Дуже велика. Але вони якось так розміщені, всі оті от гобліни тут, що в інвізі її можна дуже просто пройти. Я коли левом, я оту місію левом проходила, в мене вийшло в інвізі їх всіх завалити. Але зараз тут нема абсолютно ніякого змісту в тому. It looks as though Adelaide's instincts were spot on. Revelio. Так, у нас замок. Замок і в ту сторону. Пішли через замок. Alohomora. Швиденько врятуємо її дядька. Але міг би Ранроку і не помагати своїм металом. Йому ж той метал для чого потрібен? Для бурів всяких. Мені ще купу тих завдань дуелі треба зробити. У мене було щось тільки 20-ка, а їх треба 42 для останнього рівня. Чи щось типу того. Так, значить на балконі ми забрали все і можемо просто тут зіскочити. І піти далі. О, ціла зала. Ціла зала чуваків. That student defeated our encampment. I won't rest until you're dead. You won't get away with that. I shall avenge your death. Revelio. Мені їх навіть трошки шкода. Якось я занадто жорстоко з ними. Так. Incendio. Все, що вони кидають, все гірше, ніж в мене. Це не дивно. Але сподіваюся, хоча б якихось внешок нових назбираю. Пляшечки нема куди класти. Так. Значить, з цієї сторони все. На горі там парова машина. Мене та парова машина просто переслідує. Саша вже навіть просить, щоб я її не наспівувала. Тому що воно так до голови прилипає, що сили нема. Так, ми тут були. Ми тут все зробили. Що тут? Що тут заховане? Нічого собі. Нічого собі. Але ми знайшли. Як би ті рукавички не ховали, але ми їх знайшли. Яка парова машина? Зараз. Добре. Якщо є ще уми, які не знають, що за парова машина, то зараз я все зіпсую. Парова машина. Я би, звичайно, могла в історії свої подивитися. Так. Хвилина 42. Це, здається, воно. Тільки не запускайся, будь ласка. Ні. Не запускайся. Ось. Да.
Все. Тепер ти теж будеш знати, що за парова машина. Не я одна буду страждати від неї. Ну, не так, щоб я страждаю, вона мені подобається, але... Так, гроші, а пляшечки собі заберіть. Я після того, як почула отой шматочок, то я потім нагуглила повну версію. Якийсь такий дуже-дуже цікавий гурт її співав. От, і взагалі текст там дуже цікавий. Та як і, в принципі, всіх народних пісень тексти дуже цікаві. З превеликим задоволенням послухала повний варіант. І причому в оригіналі співається не була в мене, а була в батька. От. І ремікси класні поробили, так. Але от вона співає «Була в мене парова машина», а в оригіналі «Була в батька парова машина». Тобто в оригіналі вона і батькову парову машину продала, і кожушину продала. Ну, коротше, що робилося, коли не було Ютубу і Спотіфаю? Дівки на музику просто спускали все. О, добрий вечір, хлопці. Стільки всяких інфоприводів наробили з тої штуки. Я просто послухала той шорт, насолодилася. Тепер стільки є тих... то, напевно, в Тіктоці її використовують як звук. Я взагалі не сильно розумію, як Тікток працює, але менше з тим. Дуже багато відосиків під неї. Ну що, наторгувався? Hello, Mr. Oakes? Yes, I'm here. They've taken my wand. This cell has an enchanted lock. I have experience with these locks, but I need my wand if I have any chance of opening it. Look for a boiler door. I've heard them speak of it. I need to find Mr. Oakes' wand. Where could it be? Знайти його паличку. А нічого, що я знаю Алахамору 3-го рівня. Я би мала відкрити той замок на раз-два. Ти просто не знаєш, який могутній чарівник прийшов тебе рятувати. Дуринда. Так, ящик явно там. Ящик там, треба через ту дзюрочку залізти. Давай. Ну. Не пролажу. А тепер? Тепер пролажу. Чесно кажучи, то от YouTube Shorts та сама фігня. Там залипнути можна просто на вічність. Дуже нездорова штука. Так, мені треба підпалити бойлер. Де бойлер? Там на горі. І потім, я так розумію, швиденько тут дверей. Там треба щось потягнути, чи вони самі відкриються? А, вони самі відкриваються. One way or another, we'll get what we're owed. Shut! You call that spell casting? Incendio! You won't get hooked. You always had a lucky such arrogance. Easily diverted. I've been fighting. Ні-ні-ні. Чувак. I was too slow. Є? Ой, я не маю чим запустити в нього. Все? Too late for you to learn the error of your ways. Всіх завалило? Чудесно. А де паличка? Де ви паличку чувака сховали? Ну ж десь тут мало бути, ні? Там щось синеньким світилося. А, синеньким то світилося тут та жаровня, яку я запалювала.
This must be Mr. Oakes's wand. Точно. Perhaps now he can set himself free. Точно. Ну, я тішуся, що малий ще не навчився обходити той Family Link. Так що ніякі додатки, які там мають якісь вікові обмеження. Ну, тобто ті, що 12+, вони в нього не поставляться, тому що якби йому 11, а ми ввели всі дані, як є. І воно йому не дозволяє ставити нічого, що не підходить під його вік. Або, типу, можна дозвіл батьків взяти, але для того треба з нашого телефону робити. Ще поки що не навчився то обходити, але то питання тільки часу. Так, ми знайшли його паличку. Давайте віддамо йому паличку і випустимо його звідси. В інвізі я то проходила значно довше. Просто вічність. Тримай, чувак. Що в мене з кишенями? Кишені повні? О, кишені практично повні. Треба буде знову продатись. Тримай. Та принесла паличку. Хороша штука. Хороша. Key will unlock this. Please, find my wand. It's bound to... You did it! I found my wand and... Wait, you're a student? Oh, we must get you to safety immediately. It's dangerous. It's all right, Mr. Oakes. I've dealt with these goblins before. Dear Merlin, you're either very lucky or very talented. How did you find me? I'm a friend of Adelaide's. She was worried about your business with Ranrock's loyalists. Oh, she was right to be. I couldn't go through with the agreement, and when I told them, I ended up blindfolded and behind bars. Been locked in that infernal cell for so long, they'd forgot I was even there. I overheard things. If only I could reward you for what you've done. Blasted goblin stole every canut on me. All I can say is thank you. Truly. Ой, так, от тільки дякую, можеш сказати. Так, що ти підслухав, давай. You mentioned you overheard things. Sad tale, really. I think I know where Ramrock's unfortunate vendetta against wizardkind began. Although dragon breeding was outlawed by the Warlocks Convention of 1709, Ranrock stumbled upon an illegal dragon camp. He was young, found the creatures fascinating. He'd visit the camp in secret whenever he could, never making his presence known. After weeks of sly surveillance, he finally summoned the courage to speak to the wizard in charge. Ranrock wanted to join them, and the creatures. The wizard happened to drop his wand. Ranrock saw an opportunity. He picked it up, went to hand it back as a means of introducing himself. The sight of a goblin with a wand sent the wizard into an instant rage. He beat Ranrock nearly to death. Ever since, Ranrock has despised wizardkind, sees us all as cruel. Дитяча травма. От тому він такий злий. От все от так от. Все з дитинства, все дитячі травми. Добре, хоч не мама винувата, чесне слово. Я дивлюся один канал, там, де всякі кримінальні штуки розказують. От. Я, до речі, парочку таких українських знайшла, але виходить так, що я їх англійською вже чула всі ті історії. І суть в тому, що практично в всіх історіях зводиться до того, що там чи мама, чи тато, чи і мама, і тато. Коротше, всі от бідні, нещасні діти. Отак от. Отак от. Завжди винуваті батьки. Так, рада, що допомогла. Але ти міг би щось мені заплатити. Він металом торгує. Добре, він зараз з собою грошей не має. Ну потім, коли повернеться, може мені з собою прислати якихось? I'm grateful I was able to help you, Mr. Oakes. Adelaide thinks the world of you. Oh, and I her. She's become quite savvy to my trading habits, always analyzing my detailed owls. If only I hadn't resorted to trading with such fiends. A lesson I shan't soon forget. Having my wand back is like being reunited with an old friend. I must return home and inform Adelaide of my safety. Will you be all right?
I'll be fine, Mr. Oakes. You get back to Adelaide. I assure you her worries outweigh yours. Oh, I'm anxious to see my dear niece. And then I plan to travel far from here for my next round of trading. Thank you. May life reward you justly for your deeds. Be well, my friend. Купу слів наговорив і нічого не обіцяв прислати. Mr. Oakes was lucky. Ranrock's lot would never have freed him. А найприкольніше, що звідси немає швидкого виходу. Звідси треба піськом наверх вибиратися. Тут ще троль недалеко ходить, але я вже його не буду рухати, тому що в мене завдання на тролів виконане. Поворот не туди. Вихід в ту сторону, так? Так. Треба з Аделаїдою поговорити, напевно. Чи ні? Чи він сам з нею поговорить? Я щось не той от. Я так відкладала ту місію, думала, що вона буде така тяжка. Вдарити троля його ж довбнею в обличчя. Ну, чесно кажучи, якщо я його іксом довбану, то великий шанс, що якраз так і станеться. Тут, до речі, ящик десь має бути. Ні-ні-ні, не та кнопка. Не та кнопка. Ану, злазь з мітли. Де ящик? Revelio. Десь тут. А, ось він. You're making this too easy. Що я тобі занадто простим зробила? Revelio. Ось. Ось і ящик. А троль десь там внизу. Ну, попробуємо його іксом, і якщо вийде, то окей. Так? Ні? Should think they felt that in London. Певно, то треба було зробити інакше. Ну, окей. А в нього ящик тут був? Чи я вже його ящик залутала? В нього тут був ящик, і я його вже залутала. Добре, що у нас далі по завданнях? Кого треба ще? Врятувати, допомогти. Мені треба використати карту Генрієти, щоб знайти скарб. Ну, то в тамтій локації. Ключів гуртожитку я ще не знайшла. З Поппі поговорити. Давайте. Чому вона так раптово зникла, коли ми повернули яйце? І де вона там сидить? Ага, вона десь тут сидить. Це Хогвартс. І десь там, де ми тваринок вчимо, так? Ось тут. Недалечко, недалечко. Так, нічого і не впало. Небо таке тяжке, так голову давить, а нічого не падає. Хоча з іншої сторони, добре, що і не падає. А то бабця жалілася, що так тепленько було, а квіточки всі порозцвітали їй в клумбі. А потім сніг хоп і впав зверху. І вони всі такі пик. Клапнули. Так. Ну і що? І та верхокрила тепер до тебе не приходить, тому що вона в мене в кишені сидить. Good, you're safe. At least we're out of the classroom. There you are. You were in such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized me in Horntail Hall and they got to her. What do you mean? Is she all right? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. Але ж все файно. Вот, та, я знаю, що завірюха була, а в нас просто вітрами все обійшлось. Страшними вітрами. А, не розказувала, я мамі розказувала. Мені довелося, нас так малий то ходить сам зранку в школу, але такі страшні вітрюгани були, що я мусила з ним ходити, щоб його не здуло. Ну, точніше, щоб щось на голову не впало. А то він ж не буде думати, куди йти. А я ото ходила, продумувала шляхи, де точно нічого на голову не впаде.
Страшні пару днів було. Ще якби до того сніг дописався, то би жах був взагалі. Не знаю. Так, але ж тепер все файно? Вони ж її не рухнули, ні? If your grand's all right, and they didn't get the egg, then perhaps we're fine. I should have known. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. What do you mean? The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. Uh-oh. I take it you aren't going to let the poachers anywhere near the Snidgets. Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the Snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. We need allies. Others who hate the poachers enough to help us. Who value creatures as much Merlin's beard! You're a genius! The centaurs! They'd want the Snidgets protected at all costs. Так, буде майнці? Ні. Буде. Буде. Просто хочу той Хогвартс допройти. Та, звичайно, поговоримо з кентаврами. Вони такі симпатичні. Sounds as if we need to go and talk to the centaurs. We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our only hope. Let me think on it. I'll let you know as soon as I have a plan. Що, не зараз підемо, ні? Ну от. Так, хто наступний? Скарби далі. З Наті поговорити треба. Наті десь тут недалечко має бути, теж в Хогвартсі. Ні, дивіться, де вона там, де вона там? Наті, де ти там шляєшся? Ага, вона біля Хоксміту. То треба в Хоксміт і до виходу тут ближче телепортнутися і потім з нею зустрітися. Є. Там збірка та Олземоц 8 обновлюється. От. І я намагаюсь поремонтувати Петра. Ну, я єдиний варіант бачу, тобто, якщо там зміни поступово вводились і в інших сейф не ламався від того, а я взяла, бахнула, зразу перескочила декілька версій, і в результаті щось з Hardcore Ender Expansion мені ламає весь сейф. Як би мені сильно не хотілося почати заново, я просто стільки не проживу, щоб навіть дійти до того етапу, до якого ми дійшли. Олземоц 8, так. Ну, ми там на такій добрій середині. Я б не сказала, що ми близькі до кінця. Are you ready to put an end to Harlow? I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hog's Head. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hog's Head, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. На своє велике здивування, коли Смеш перейшов на білоруську, я не знаю, чи я до того чула прям білоруську. Але коли Смеш перейшов на білоруську, я абсолютно все розумію. Саверсня. От. І мені так подобається. Ютуб такий: о, тобі подобається відео білоруською? Хочеш, я тобі про білоруську літературу підсуну відео? Так, ні, давайте по чуть-чуть. Всіх спина біла. Ота. Дивись, яка біла. Бачиш? Звичайно, біла. Літо було коли? Я вже вся біла, як стіна. Значить, треба... От пам'ятаєте, ми там хлопчика рятували, його тата вбили. Браконьєри. От. І мама сказала, що їхні друзі також в небезпеці. Так що треба йти і всіх рятувати знов. Так. Де знайти, карта покаже. Я поговорю. I'll speak with them.
see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more freely. А вони всі тут живуть? Стоп. Я тут сторінку не знайшла. То та, яку я шукала. Єдине селище повністю для чарівників Гоксміт. Протягом століть було улюбленим місцем для туристів Хогвартсу. Туристів. Ну, бачите, що я читаю? Студентів Хогвартсу, третьокурсників і старше. Чудесно. Погнали. Хто в нас тут найближче живе? Хоча вони всі недалеко живуть. Можливо, на кінець-то ми відкриємо ті двері, які тут світяться, типу, як по завданню. Але я не могла їх відкрити. Так, хтось у нас в барі сидить. Погнали. Випивохи. Mrs. Rabe should be nearby. Є сивохи, а є випивохи. What have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles, and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Лебедик. О, як ніжно. Хоча мені більше подобається Зозулька. Ну як то, чому забрав чоловіка, а не її? Якби чоловіком давить на неї. Що ти тупенька, чи що? Так. Чи підтверджує записка викрадення? Ну що за питання? Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Так, пані Ребе, ми дуже сподіваємося, що ви зараз розглянете можливість допомоги нам з нашими банківськими потребами. Ми дали вам достатньо часу, щоб прийняти рішення самостійно, але ми починаємо втрачати терпіння. Ми знаємо, що ваш чоловік був би вдячний, якщо б ви побачили цінність нашої спільної роботи. Чи варто очікувати відповіді до кінця тижня? Краще залишити це між нами, якщо ви розумієте, про що ми. Боже, як дипломатично написано, не придертеся. Thank you. Тобто ніяких погроз в самій записці нема. Ви помітили, як написано? Otto Dibble works at Gladrags. Файно. I should check there. Я оцінила. Що там світиться? Там легендарний ящик світився. Де він? 19. З ким мені треба поговорити? Може, ти мене пропустив, чи як? Він десь тут, за дверима прямо? Please tell me you didn't take it, but perhaps it's been... Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I would like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note.
What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. І We що? haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. Ну тут притягнуто за вуха. It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it up for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Тобі взагалі не треба було то влізати. Якщо ви вже півроку з нею заручені... Заручені чи одружені? Ні, ну тут притягнуто за вуха. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Добре. Now hurry off before Mr. Hill returns. Так, і тепер мені треба поговорити We're on ще the з right ким. track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. О, якоюсь такою вуличкою цікавою пішла. Ніколи так не проходила. Revelio. О, так от. Agabus Через... Filbert must be around here somewhere. Через зимову річку, звичайно. Hello there. Привіт. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. А що він з тобою зробив? Вам треба було заговорити. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But perhaps I would have suffered a similar fate. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again. But do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Ну, тут Harlow does взагалі. not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to Так. find Natty. Пішли з Наті поговоримо. Якби більш-менш серйозною такою справою є ота перша. Ну, там дійсно чоловіка вкрали, їй погрожують туди-сюди. А тут якісь всі такі притягнуті за вуха ситуації. Ну окей. Наті, я всіх розговорила. В мене є слухи. It's not like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. Туди-сюди, туди-сюди. Ви думаєте, чому в неї така гарна дубця? Тому що вона бігає постійно. О, чувак теж вирішив дубцю підкачати. Natty Кабані. must be around here somewhere.
Natty's wand. She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. О, її забрали. Опа, опа. Опа, опа. Nosy little students get what's coming to them. На вихід? А на що було через бар проходити, щоб їх побачили? Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Ой, все. Чекай, Наті, я тебе зараз врятую. Я всіх сьогодні рятую. І тебе врятую. Footprints led to this room. There must be another way forward. Треба трошки потягнути. The hidden door. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Хто забрав мою подружку? Хто посмів? Ой, я кишені не почистила. Я кишені не почистила? Я так... Ні. Ну, 8 речей ще влізе. Я сподіваюся, що ми вкладемося в ту кількість. Revelio. Так, як тут спуститися? Йой, що ж так темно-то? Ви що, на свічках економите чи що? Тут, до речі, все зроблено для того, щоб в інвізі прокрастися. Ой, а вони товсті. А вони товстенькі. Ще є хтось? Точно, точно. Вони такі не слабкі 37-го рівня. То є що бити. Так, там десь скриня. Я зараз заберу всі ваші скрині. Збирали, крали. А я все заберу. І лишитесь ви з носом. Ні копієчки їм не залишу. Так. Що у нас тут? О! О, лист! Люблю тебе, Авгурію, подібно, чий голос є провісником дощу. Мою зрівняти з крупом принагідно до тебе вірність щиру і просту. Ти серце взяв моє в полон магічний, і хочу я, щоб він тривав довічно. Відтоді, як мене причарував, для мене ти навік єдиним став. О! Book of poems that was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. Любовні листи. А, ще тут щось. Мій любий Отто, я перечитувала твій останній лист знову і знову, і впевнена, що ти читатиму. А, ні, то були вірші там тої дружини. Ні, зрозуміла. Я перечитувала твої останні листи знову і знову, і впевнена, що читатиму його щогодини, допоки ми не зустрінемось. Мене не лякає думка, що я ще не скоро тебе побачу, але я не покидаю надії. Я чекаю того дня, коли ми розділимо день наших заручин із тими, кого ми любимо, особливо з моїм батьком. Не дивно, що ти хочеш почекати, допоки не осядеш, коханий, і я знаю, що ти робиш усе можливе, щоб уладнати це питання. Дозволю собі сказати, що останні місяці я була на вершині щастя та неможливості поділитися своїми почуттями з іншими – це справжнє випробування. А зараз я піду, щоб ще раз прочитати твого листа. З любов'ю. З любов'ю, Розі. І що мені зробити, щоб його знищити? Там десь скриня захована якось так хитро-мудро.
Хитро і мудро. Єй. Хватило місця і на цю штуку. Так. Сюди можна залізти. Мі-мі-мі. Любов, морков і павучки. Точно. Там хтось гикає так смішно. Хтось напився до чортиків і гикає. Так, перевірити місце в сумці. І якщо місця в сумці немає, видалити всі зелені речі. Хоча б парочку зелених речей. Тільки, якщо вони розпізнані. Хоча я не пам'ятаю, чи я зустрічала зелені речі зі знаком питання. Фіолетові точно зустрічала. Сині, здається, зустрічала. От і фіолетова річ. А от чи бували зелені нерозпізнані? Це хороше питання. Не знаю, не знаю. Так, давайте. І тепер наскільки? 3 полосочки і ще плюс 3. Чудесно. 15 речей влізе. Так, пішли спочатку сюди. Ти тут? А, я, получається, йому за спину зайду, чи що? We should speak to her again. Perhaps she'll tell us when we can find that friend of yours. Expulso! Що? Що? Не вийшло скастувати? Хотів скастувати, а нічого не вийшло. Не встиг. Яка прикрість. Ну чекайте, а де Наті? Ми дійсно їх обійшли, зайшли до них з тилу, так сказати. Все для того, щоб пройти то в інвізі, от серйозно. You found us. I knew you would realize I had left my wand for you. Speak to Кого? me. Кого нас? А хто це? Іско Рейп. Ти хто такий? Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. А, чоловік! My wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours together once you're out of there. I need my wand for this. Using one with which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection. I shall do my best. Any idea where it might be? It's nearby. I can sense it. Understood. I'll find it. А чому я не можу віддати Your паличку friend Наті? Natty was not able to summon my wand. Revelio. It must be blocked by something. Значить, паличка десь тут. А її я можу випустити? Ні, і її не можу випустити. Знайдіть та поверніть паличку. Так ось Mr. вона. Rabe's wand could be in there. О, алохоморе. My wand is somewhere in this room. I can tell. Mr. Rabe's wand. You'll be glad to have this back. Тримай. Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, Містер, you містер, best stand back. пацаньонок. One never knows how a curse will react to being broken. Паличка то як зубна щітка. Якщо вона не твоя, то працювати буде, але не так. Revelio. Чекайте, а Наті відкривати ми будемо, ні? Чи він її відкриє? Чому я не могла Наті віддати її паличку, щоб вона сама себе відкрила? Ти що, алохомору не знаєш? В тебе що, Thank you, двійки? Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both,
but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. Thank you, my young friends. Але я так розумію, ми головного... These Ashwinders must pay. Revelio. Головного ми так і не бачили. Може, ми на виході його зустрінемо. Він швидше замки відкриває. Не дивно, в нього дружина в банку працює. Він, певно, добре там тренувався. Нам наверх треба, так? Куди нам? Куда вам, куда вам? Не треба. Куда вам? Тут так темно. Чекайте, там є. О. Ага, ці двері не відкриваються. Було б прикольно, якби нас на виході з бочки хтось зустрів. Знаєте, такий, ага, а що ви тут робите, дівчиська? Revelio. Так, тут ми все зібрали. Тобто тут під кабанячою головою прям ціле їхнє ліжбище було. Жах, жах. Ну, тепер якби є основа його заарештувати, тому що він викрав студентку Хогвартса і утримував її. Того не має бути достатньо для того, щоб його арештувати. Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife. Miss Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. Але ви не займаєтесь ними. Давайте. Трошки попащикую. Мені здається, мені можна. With all due respect, officer, the authorities haven't done much about any of this. There's more to taking down an organization like the Ashwinders than simply storming in and hauling them off based on a few accusations. I must insist that you leave them to us. We shall have no further discussion on this. Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Ябіда. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. Ябіда-біда. Побічних в мене тільки 10 з 32. I think I know how and where to approach the centaurs about protecting the Snidgets. Meet me in the Forbidden Forest. Попі, ти вчасно. Зараз, поки завдання ще не з'явилося. Значить, зустріти її в забороненому лісі. Давайте ми переключимось на день. А то якось йти в заборонений ліс посеред ночі, ну таке собі, там одні павуки. Окей, трошки пізніше. Зачекай, я спочатку Попі поможу. Знов якийсь лист. The Ashwinders have ceased pestering me. I suspect that's your doing. Thank you from me and Rosie both. We're just leaving for our honeymoon after we tell Mr. Hill of our recent marriage. Wish me luck. А, таки вони одружилися. Ну так чого ти так переживав за той лист, якщо ти все рівно збирався розказати? Ну от в тому тут я нічого не розумію. Ні. Так, Попі. Попі? Зустріться з Попі тут. Попі тут. Повний Попі тут. Є Попіт, а є Попі тут. Так. І... Ага, ми Снічта будемо шукати. Ну і звичайно, він має бути в забороненому лісі. Скоріше за все, там буде багато тих попеляшок. Павуків. Папавуків.
Де ти? Де ти там? А, я на тебе точку не поставила. Треба взяти завдання. Де тут поговорити з Поппі? Генрієтта. Ось. Поппі. І тепер карта нам дуже гарно покаже, куди. Хотілося би, але ні. Чомусь карта показує щось зовсім інакше. Ну окей. I can do this. I can do this. They will want to help. Is this where we're meeting the centaurs? Well, they don't exactly know we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise, I suppose. Тобто ти всерйоз вирішила посеред ночі здивувати кентаврів? Ну, відважна дівчина, відважна. Once we tell them about the Snidgets, they'll understand why we came and they'll want to help. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. Дуже мудрі. I suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right word. I just... never mind. What is it? It's nothing, truly. We've no secrets to hide. That's right. We'll simply be honest with them about what we're trying to do. Чи ти They'll have to маєш help us, секрети? won't they? Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the Snidgets, and I'm sure to all be fine. Тільки під копита не лізьте. Паличку опусти. What do you think you're doing here, humans? Please! We were hoping to speak with you. Ah! I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur, and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not our way. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continues to slaughter beasts like us without a care! From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. А послухати нас не хочете, ні? Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all 3 of your heads. Бу-бу-бу. Якийсь злюка-бобер. Ой, кінь. Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden Snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please, help us find the Snidgets before the poachers do. Could it be? In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. Знайти камінчик і десь його розмістити. Ой. Їх обох пристрелили кентаври. Game over. So the moonlight mentioned in the journal doesn't refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do moonstones have to do with Snidgets? And why was he so certain about where we could find one? Хіба той камінь не поширений? Він ж туди є. Isn't moonstone all around us? Why retrieve one from a cave? Knowing centaurs, I suspect he's referring to a specific moonstone. We'll likely know it when we see it. Okay. I don't know, but I am inclined to believe him, what with his being a centaur and all. I am too.
It is a shame how quickly he left. What was his name? Doran. That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave he mentioned. Тобто ми не зараз I'll туди let you know підемо, what ні? I find. Окей. Давайте, поки ми тут, зробимо оту штучку. А то ніби It's one of зараз... those tables Professor Shah mentioned. Зараз ніби ніч. Можна спробувати. Так. Ось. Драко. О, 5 з 5. Чудесно. Значить, я можу забрати там нагороду. Так, випробування. Це, здається, в дослідженнях. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Де ті місячні дослідження? Ось. Треба знайти ще 5 і ще... І ще секрети Хогвартсу не розгадані. До екзаменів ми не готові. Однозначно. Ні-ні, киш-киш-киш-кишнишка. Так? Revelio. А там хто? Там грифони. Гіпогрифи. Так, що в нас далі по завданнях є? Далі в нас є скорбота і помста. Знову поговорити з тим. З Наті. О, на кінець-то треба створити паличку. Ну, давайте спочатку це зробимо, але і забіжимо в Хоксміт до Олевандера. Хоксміт. Він десь тут у нас? Недалечко, недалечко. Створимо паличку, а потім поговоримо з Наті. Рано закінчувати. Там ще стільки всього. Стільки всього не того, не мацаного. Так. Олевандер. Прямо під дверима спала. Просто з ним поговорити не можна. Треба натиснути. Добре. Hello, Mr. Ollivander. I wondered if you might be able to help me with something. Good to see you, my young Ravenclaw friend. Allow me once again to express my family's gratitude. They were pleased to learn that the wand Richard Jackdaw disappeared with those many years ago had been located, even if it was somewhat unusable. Glad to hear it. Now, I received an owl from Eleazar, Professor Fig. He was a bit cryptic, said you need to have a special wand crafted, that you'd bring me the materials. Yes, sir. I have them here. Oh, my. How extraordinary. Remarkable design. I will be honest, I have never crafted a wand in this fashion. Repaired broken wands, of course, but this is something else entirely. Keeping me on my toes, aren't you? I think I can work with what you've brought me. Let me see what I can do. Ти прямо при мені то зробиш? І знаєте, такий звук скотчу. Я це просто перемотав. Скотчем. Двома тижнями пізніше. Вона така спить на коврику. It is done. О, ти навіть коробочку вибрав для неї. А нам її покажуть? Покажіть, будь ласка. Вона ж має бути гарною. Давай, покажи, покажи. I should warn you, I've never seen a wand like this before. My suspicion,
as Professor Fig implied in his letter, is that it serves a unique purpose. I doubt you shall find much use for it otherwise. I understand. Thank you, sir. I'm afraid you're on your own. I've ensured that we have a moment to ourselves. Oh, come, come. No need for such theatrics. In light of what Ranrock now knows, you must agree that our interests are aligned. А стріляй в нього, чого він стільки трендить? Will never be aligned. Пів і все. You would let goblins take what is rightfully ours? Що значить наше? The final repository belongs to wizard kind. We would be fools not to work together. Працювати з ним? What's that you've got there? Might this sudden visit to the Wand Maker have something to do with our mutual pursuit? I have no idea what you're talking about. That repository is my birthright! Charles Rookwood wouldn't have wanted you near it. Pew pew. The arrogance. Should have known better than to try and reason with a child. I've always said, children should be seen and not heard. То він. То він. Падлюко. То не гобліни, то він. А той ненавидить гоблінів, тому що вважає, що гобліни прокляли його сестру. Шок. Шок. Люблю такі повороти. Просто обожнюю. Мене вкрали. Oh, try not to make this too easy for. No more happy days for you. Your life is what are your thoughts on electricity? A lamb to the slaughter. Якось вас багато. Пацани, щось вас задуже. Ні? You're going to regret that. Я що, промазала? You will flash of inspiration. Добре ж тут... Добре ж тут коробочок багато. Так, де ще? А тепер він на мене нападе сам, так? Я його запробілила. Ще хтось. Ой. Що вас так багато? Так, давайте капусти накидаємо трошки. Так. Мінус тебе. Now you're just getting on my nerves. How delightful. Так, зачекайте. That was a mistake. Так, капусти. Ще капусти. А тепер замість капусти ось цих. Is that all they're teaching in school these days? Too slow. О-о-о. The flames! You haven't got a prayer. Я нечайно залочила ціль.
that the best you can do? Caprigo! No more happy days. Ой, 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 ой. Bradasco! Protego! Incendio! Боже, яка каша. Жах просто. Look what you've done. Так. You paid for it. Походу, здається... Rookwoods Походу, don't go так. down easy. Прийдеться щити збивати нормально. You will not survive this fight. Protego! А ну. Я його вбила? Сподіваюсь. Ну і знов. Знов. Я його на кусьотечки просто розламала. Ми знищили одного з 3 злодіїв. Так, одного мали заарештувати, а одного ми знищили. Дивіться, скільки луту він накидав. Rookwood's reign is finally over. I'll need to send an owl to Natty right away. For now, though, I need to get back to the map chamber and tell Fig what's happened. Чекай, я спочатку лут зберу. Бігти, розказувати. Ну, чекай, у нас тут ціле поле луту. Я не знаю, на що воно мені, але я хочу. Ходи, ходи, ходи. Ходи до мене. Ходи, мовчиться. Мама. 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 Скажи всім мамау. Що ти мамау? Ти вечерю мамау? Чи обід мамау? А що ти поспав? А у злодія пробіл був? Чи йому клавіатуру не видали? Не видали йому клавіатуру. Моя в попу цьомана кітя. Так? Боже, такий кайфовий котик. Такий кайфовий котик. Кажи, сидить, з кимось там розмовляє, на мене уваги не звертає. Непорядок, непорядок. Треба підійти і сказати «мамау», а потім швиденько піти. Який же гарний котик. Так, хто там трендить? Я ж всіх вбила. Чи не всіх? Ой, які вуха. А я, чесно кажучи, навіть не знаю, куди вони мене перемістили. От, тепер ось песик буде чухатись. Ага, вони мене сюди перемістили. О, тут метелик є. І тут має бути ще скриня якась. Давайте, поки я всі скрині не заберу, воно мені буде вічно світитися. Так, це пляшечка, це я не можу. Треба отут. Де воно там світиться? А, ось тут. Чудесно. І ще десь там. Так. З цієї сторони має бути ще скриня. Десь тут. Зсередини. О! Таки доведеться двері відкривати. А, не доведеться. Ось. Ага. Я відкрила штучку, яка підсилює мою стародавню магію, але другу. Тобто я маю ще третю. А як я могла її другу відкрити, якщо я їх за виконання всяких штук отримала першу, другу, третю? А я їх тут не побачу. Я їх хіба в збірнику зможу побачити, так? Збірник. Як воно називається? Чарівна паличка. Риси, то риси. Ага. А, ні, не то. Не то, не то. От таке щось. І що це таке? Помітно збільшує швидкість заповнення шкали магії. Ага, ми мали силу, а я знайшла швидкість магії заповнення. А це що таке?
Значно збільшує шкоду китайської плямкою чи капусти. Ну таке собі. Ікси то практично завжди зі мною, а от плямкою чи капуста не завжди. Значить, нам потрібно... Ми щось не то робили, чесно кажучи. Я хотіла йти поговорити з кимось. Я хотіла з Наті піти поговорити. І в нас є захистити Хогвартс від... Ясно. Йдемо по сюжету. Йдемо по сюжету, тому що там зараз на Хогвартс нападуть. Значить, де нам треба бути? Мапа Хогвартсу. В картографічній залі, так? Давайте. Зараз будемо відбиватися. А в мене повні кишені. Вони совість мають? Чи з них нічого падати не буде? З гуманоїдів падає багато. Отут були оті пепеляшки, з них падає луту багато. З гоблінів падає менше. Ну, мається на увазі одягу. А от з тварин не падає взагалі одяг. Що логічно. Ой, що було? Я Віктора вбила. Victor Rookwood is dead. He confronted me as I left Ollivander's with the Keeper's wand. I had to defend myself. Godric's heart. Are you all right? I know you're well able to defend yourself. I've seen it often enough. But Rookwood himself... Не треба мене недооцінювати. He destroyed so many lives and wouldn't have stopped. I'm glad I was able to put an end to him. You're right. He wouldn't have stopped. You did what you had to do. The wizarding community owes you a great debt. Thank you for saying so, Professor. I'm ready for what's next. All right, then. The Keepers have been waiting. You have completed all of our trials, and you have done so under circumstances even I did not foresee. You understand now why all of this was necessary. The portkey, the vault, the locket, the book, the trials. To ensure that one with the ability you and I share would make the same choice that San, Neve, Charles, and I did. Now that you have witnessed my memory, you understand all that is at stake. Not everyone is what they seem. As you know, light does not exist without shadow, nor shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Even the most well-meaning and competent amongst us cannot possibly know the consequences of manipulating what should be beyond our reach. What lies in the repository must never be released. Resist the temptation to destroy or control it. The magic that you have so carefully honed must now be used only to protect the secret we keep. You have the wand. You will know when to wield it. We leave our legacy in your hands. Astonishing. That must be the way to the repository. І там треба піти туди, да? We can only hope that we're not too late, and that we find nothing but a repository undisturbed beyond this door. I should hope that the enchantments protecting the castle will protect against an incursion from below. I fear they may not. Although, if they don't now, I can assure you they will in the future. Were you able to reach Professor Weasley? I was. Hopefully she and the others will arrive soon. They know where to find the door through which we entered. А ти їй нормально пояснив, як зайти? Тут не все так просто було. О, пробурилися, тварюки. Damn, the goblins. I wonder if Ranrock is here. Let's go. Ну, я думаю, що якщо я Віктора завалила, то і Ренрока зможу. If his loyalists are here, Жодного ікса. he cannot be far behind.
You and I have faced worse, Professor. Search the area. He must be here somewhere. We must be getting closer. Renrock will be pleased with our progress. You can't stop us. I'm not quite. Was that? More of them. That was meant for me. Incendio. Kill spells glance off enough. I shall avenge your death. We need to press on. Ranrock must be here somewhere. This drill stands between us and him. We need to move it. I shall handle it. One moment. Як ти його посунеш? Let's go. Ах ти ж, блін! Revelio. О, троль. Ой, троль в броні. Ще один троль. Where are the other professors? You will not take what is not yours. Bombard. Ой. The trolls ought to make quick work of them. You can't. Який жах, який жах. This one's almost down. Ну, кастуй. Кастуй. Що? Куда? Я вже нічого не розумію. Так, мені треба заповнити мої хрестики. Так, було 2 троля. Revelio. Що, ти не знаєш, куди далі? Мені здається, що сюди, ні? А, ні, ми звідси прийшли. Сюди. Professor. Сюди. That wall. That's the way forward. Very perceptive, my young... It worked. Let's go. Так, зілля більше не Ranrock лізе. must be getting closer to finding the repository. I fear you're right, Professor. There's nothing we can do but keep searching. Lumos! Listen, more goblins up ahead. Треба іксів приберегти. Pity. Rather unwise, Stop out now. Confringo. You two against Renrock's army. Так. You can't stop us. Ні, не ікс, не ікс, не ікс, не ікс, не ікс. О, так. These Де tunnels той? haven't brought us much luck so far. Де той другий? О, яка куча бочок була. Я ж могла бочкою його We're довбанути. getting closer, Professor. От. That way. Друга стіна зараз. Revelio. Я все зібрала? Просто підчисту. Пий зілля. Все зілля пий. А треба той едурус винести на панельку і трошечки його пити. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Едурус файно винести на панельку. Воно робить мені кам'яну шкіру. О, професори підключаться. І професори підключаться. The goblins have somehow evaded the castle's defensive charms. Ну просто ваші чари зверху, а вони підкопались знизу. They got this. Та от дивіться, як вони їх там всіх
шльопають. Time to move. We're in the thick of it now. We'll show these beasts who's in charge. Your timing couldn't be better, Professor Hecat. Thank you, Professor. А куди далі? One less human to worry about. More Ranrock's damn royalists. Are you sure? You want to know where? Всіх? Всіх? Чудесно. Another troll. Ой-ой-ой. The last two. Stop him! Так, я думаю, тут можна і ікса. Rather unwise coming back. Now, Professor, big, aren't you going to leave some for the rest of us? We couldn't be happier to see you, Professor Sharp. Просто м'ясорубка. Revelio. Просто м'ясорубка. Жах. Ще один троль. Expulso! Ага. Ні? Ой. Ой-ой. То хто-то втримав. Нічого собі візлі. That's our way forward. Біжи, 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 біжи. Хоп-хоп. Але тепер ми знов самі по собі. О-оу. О, я знаю, чим то пахне. Я знаю, чим то пахне. То пахне великими тими люлями. Ой, воно зараз зарухається. The wand! Quickly! А, прям ту паличку. Піу-піу. Я типу свій. Відступіть. А може той Ранрок і сподівався, що ми йому відкриємо прохід? Які в них смішні штані. А от і коробочка з тою силою. We made it. I'm relieved we got here before Ranrock. І що ми з тим будемо робити? The repository has been under the castle for hundreds of years. І що з тим робити? Think of all the pain that created it. This is what Miriam, George, your friend Lodgok, and countless others died for. Miriam believed this forgotten magic could be used for such good, but she did not know the risks. She did not see what the Keepers have shown you, what Isadora showed you. You are now the keeper of whatever power it holds. What do you intend to do with it? На що воно мені? Чесно кажучи, я думаю, що тримати ту штуку під Хогвартсом – це наражати на небезпеку всіх учнів, які далі там будуть вчитися. Але я й забирати її не хочу.
Тому що... А раптом я двінусь, як Ізідора. Ізі двінусь. Таке собі. Тим більше, я і так маю більше магії, ніж всі. Відкрити! І що мені з тим робити? Ну от, єдиний аргумент в сторону відкрити, це те, що тримати то під Хогвартсом, якби, з моєї точки зору, дуже небезпечно. От. Щось там червоненьке буде? Ох ти. Ох, ти ж мене штовхаєш на той от. На злу сторону. Правда, в темної сторони є завжди печенько. От. Ну окей. Відкрити. Я сама стану злом. I've decided to open the repository. Its power cannot lie dormant for centuries more. After everything you've seen? What about Isadora's fate? А що з нею не так? Печеньки саме вони. Що з нею не так? Тобто, ви не згідні з тим, що вона робила. Тому що вона збирала ті почуття. А якщо я не буду їх більше збирати? Тобто, в чому проблема? От вони розказують, що, зробили ті випробування для того, щоб пояснити. Я нічого не зрозуміла. Isadora knew she had a remarkable power to help people. I intend to use my ability to Я не finish her work. хочу використовувати її. But this could go wrong in so many ways. You, of all wizard kind, are wholly aware of the potential cost. I also know the promise, Professor. With all I have learned, I can avoid making the same mistakes Isadora did. I can learn to wield this magic for good. Але я знаю один спойлер. Що би ми не вибрали, Іга все одно вб'ють. Я не пам'ятаю, де я собі. А, гобліни вірять в те, що вони створили, то їхнє. Точно, вони ж... І де ти її взяв? If she'd simply handed over the container, all of this could have been avoided. Він вбив його дружину. Foolish, self-important witch. Seems you were two of a kind. She didn't know when to give up either. Мати Василева, що це таке стрьомне? Мінус фіг. It's feeding off the power from the repository. І що з ним робити? Я перепрошую, а що з ним робити? Those traces of magic are somehow protecting the dragon. I need to break its connection to those traces of magic. Як їх розбити?
Що? А як їх розбивати? I need to break its connection to those traces of magic. Як? I need to break its connection to those traces of magic. Я, здається, щось не то роблю. I need to break its connection to those traces of magic. Моя не розуміти. Акіо! Точно, вона ж фіолетова була. There seems to be some fight in you after all. No matter. Вот воно що. Треба було тим... Все, я зрозуміла. Треба було тим кольором, що і воно. Так. Так, де наступна кулька? Так, наступна кулька знов фіолетова. Так, червона. Суть в кольорі була. Тут же всі щити на кольорі зав'язані, тобто треба використовувати ту магію, яка... Так, мені пропонуєте сюди падати, так? Give up now. I might ensure that your death is swift. Right now, Ranrock. Не то, не бомбардо. Так. Ау. Not so powerful now, are you, Ranrock? Places. Uh-oh. Мені би ікса набрати десь. Не то. О, ікс. Не встигла. Не встигла. Ой-ой-ой. Та зупиню, не переживай. Так. Не то. Ну, коли тебе бити можна буде? Ікс.
Ой, яке воно товсте. О, ще один круг. Я якось занадто близько до нього тусуюся. Та добий його. Я зійшла з розуму, так? Thank you, Miriam. For everything. Ну ми ж не стали суперзлом, правда? Чи стали? Я тепер суперзлодій. Але ми ще не готові до екзамену. Professor Eleazar Fig. I dare say he was a beloved professor to many of you, certainly a long-standing colleague to his peers. A famed adventurer and seeker of knowledge, he built a reputation charging into the unknown, brazenly disregarding both discretion and safety, providing perhaps a rather unfortunate lesson for us all. His devotion to adventure was rivaled only by his dedication to Hogwarts. And of course, to his wife, Miriam, whom we lost much too soon as well. Не твоє, свали. Professor Fig represented the best of all of us. He could be deviously clever, possessed a brilliantly inquisitive mind, and was the most loyal of friends. But perhaps it was his remarkable courage, for which we will all be forever indebted to him. If not for Professor Fig, well, I can say with confidence that if not for him, many of us, let alone Hogwarts, would not be here today. Those that knew him best will agree that we must now honor him as only Hogwarts can, by wisely, resourcefully, justly and bravely facing all that lies ahead. To Professor Fig! А студентам вина налили?
До речі, там в тій бійні не було Гарлік. Вона не бойовий маг? Не хотіла там відерко капусти принести, щоб нам допомогти? Я щось її там не замітила. Чи таку гарненьку квіточку вирішила не втягувати в бійню? Can't believe we lost Fig. I didn't know him as well as you did, but I know he was a good man. Glad Weasley spoke for him. She honored him well. Fig will be well remembered. Sebastian, there's something you should know. It's to do with Victor Rookwood. I heard a rumor that he confronted you outside of Ollivander's. Sounds as if he faced quite a fight. The rumors are true, and I did. But it's not that. Just before Rookwood attacked, he uttered something familiar. The same words Anne heard before she was cursed. Children should be seen and not heard. Wait. What are you saying? It wasn't one of Ranrock's loyalists who cursed Well, Anne. Victor. It was Rookwood. It was Rookwood all along. This can't be. It was the Loyalists. It's always been them. The night Anne was cursed, all she saw were goblins. Once Rookwood allied with Ranrock, Isadora's estate became of interest to them both. That's why Rookwood was there the night Anne was cursed. He was working with Ranrock. When he saw your sister, well, he didn't want anyone to know. So he cursed her, and she's never been the same. So cruel. Rookwood deserved what he got. Thank you for telling me. It wasn't a goblin. I suppose I owe you an apology. All this time I thought goblins were the enemy. But it was never that simple. I have a lot to think about. Let's speak again soon. Вони не могли розгадати, що за прокляття на ній, тому що вони не знали, як володіють магією гобліни. Але тепер, коли вони знають, що то звичайний чарівник, звичайною паличкою наклав на неї прокляття, значить, то має бути якось, весна. Якось, має бути більш зрозуміло. Ні, не так. Не так працює. Весна мені більше подобається. І значить, гра застигне навесні. У нас же ж не буде більше випробувань? Вітання. Історія Hogwarts Legacy завершена і шкільний рік досягнув свого закінчення. У зв'язку з наближенням сов, тепер саме той час, щоб переглянути поступ довідника. Досліджуйте світ, завершуйте будь-які незакінчені лінії стосунків і сторонні квести. І завершіть свій довідник, як вважаєте за потрібне. Тобто, щоб отримати відмінну оцінку, треба, скорше за все, закінчити довідник на 100%. Я ж правильно розумію? От, ми сюжетні завдання закінчили повністю. І маю тільки 37 рівень. З 40 можливих. Випробування. Значить, це в нас в завданнях ми закінчили. От. І оце виконано. У нас ще 22 побічних завдання. 22, Карл! Нічого собі! Нічого собі. Кімната в мене повністю закрита. Битва практично закрита. Я не знаю, де шукати ще отих от. Ще 4 треба знайти. Уявлення не маю, де вони. Так, в мене щось там на пошті висить, ні? Ні. І так. Що в нас по завданнях? По-перше, у нас повна сумка. Я ж правильно розумію? У нас повна сумка добра. Давайте ми скокнемо в кімнату. Розпізнаємо все, що маємо. І потім продамо все, що... А як же неймовірні можливості від тієї магії, яку ми не випустили, а поглинули? Я не знаю. Типу, де якісь супер-пупер закляття? Можливо, я зможу Ен помогти. Так, Едурус зварився. Давайте заберемо Едурус. І тих зільок я трошки і капусту всю розкидала. Шур-шур-шур. Що сталося? Кімната стає більшою? Вау. А на що мені дають більше місця?
Ну, то як застрянути завданнями, то можна гуглити, звичайно, можна. Але мені здається, ми поки маємо що робити. Дивіться, яка велика гарна кімната в нас тепер. А я думаю, я дивилася, є багато на Ютубі відео, типу рум-тур. Мій рум-тур в Хогвартсі. Показують свої кімнати, як вони там їх зробили. Я думаю, де вони то все запхали там? Як в них стільки місця получилося? Могли би, чесно кажучи, мені і столів додати. Чекайте, от подивлюся на одиничку. Травологія. Ні. 7. 7 з 7 можна. Мє. Я тут Хогвартс врятувала, а вони мене обмежують в кількості столів. Серйозно? Ще й екзамен заставлять здавати. Нічого, що я тут супер-пупер герой. Так, ті рукавички я не хотіла міняти. Що у нас по шапочках? Тільки гірше. Окей. Що тут? Тут, до речі, краще. Хай буде. Потім її перечарую. З шарфами нічого кращого. З плащами нічого кращого. І по одягу нічого кращого. Пішли швиденько в місто і продамо все, що у нас лишнє. Бачите, це ще побічні завдання. То й от. Ще як мінімум на один стрім. Поза стрімом я можу політати, зробити всі ті зоряні ті пошукати. Сузір'я. Зоряні ті. Сузір'я пошукати. Не знаю, де тих ворогів брати. Скорше за все, вони теж по завданнях. Тобто все, що таке має полоску ХП незвичайно, то все рахується туди. Так, давай. Але ми ще сьогодні не закінчили. Я ще не голодна, так що можна. Ну от, ще 2,5 години стріма. Я смачненько повечеряла, і воно мене ще тримає. Борщик. Скільки всього. Можна ті гроші кудись роздати? Чи друзі? Так я ще не поремонтувала Петрика. Чи хочете почати спочатку? Наскільки мені подобається починати збірки, я не знаю, чи якби я би змогла почати Петра заново. Це залишимо. I hope to see you again. Farewell for now. Та, побачиш мене знову. То в нас там по завданнях світиться. По-перше, по тих, що є, а потім по тих, що ще ми не взяли. Значить. Нам треба з Поппі зустрітися. Це не той вот. І з Себастьяном поговорити. Давайте з Себастьяном закінчимо. Може, ми дійсно зможемо допомогти Енн? Може, ми зможемо її позбавити болі? А ви собі уявляєте, ми з неї заберемо ту біль? Так, біль то вона. От. І вона стане такою ж бездушною, знаєте, з тими порожніми очима. О, Себастьян нас зненавидить. І Авада Кедавру спробує на нас кастанути, а ми тоді в відповідь на нього кастанемо і, коротше, вб'ємо їх обох. Ото поворот. Китайський хеппі-енд. І потім самі вмираємо. Петрика спочатку то жорстоко. Ти почав спочатку? Revelio. Все зламав і почав спочатку. Чекайте, чого тут замок знов появився? А, він просто висить. Так. Тікаємо від дядька, він нас недолюблює. Sebastian, a lost relic from a catacomb which requires a dark sacrifice. I know how it sounds, but if this can help you, it's worth the risk. Does Ominous know about this? He helped find the scriptorium where we discovered Slytherin's spellbook. Very well. If Ominous will be there, I'll meet you. We don't have much time.
Solomon wants to leave Feldcroft. What? Leave? Never mind. You need to stall him. Buy us time, Anne. Please. I shall do my best. I'll be in touch. Я завжди була впевнена, Solomon що can't якби... take Anne from Feldcroft. Where would they go? When would I see her? Я була впевнена, що якби так, як я бавлюся в сінглі, що я маю повний контроль над своїм сейвом і так далі. Але вже який раз я його ламаю. Я розумію, то тому що я роблю величезні перерви. От. Ніхто в тому не винен, крім мене, але все рівно. Макс Пейн. Макс Пейн в нас вже був. Ми вже максимальний біль зробили. Так. Здоров. Sebastian. I can't believe my uncle wants to leave Feldcroft. Anne's going to stall him. She must. We need time. Time? For what? I've learned more about the relic. I cross-referenced Slytherin's spellbook with everything in the library on relics and dark sacrifices. That's when I realized something. I believe the relic will only work inside the catacomb. Чому я не можу скористатися своїми здібностями для того? Напевно, тому що я знаю про наслідки. So we have to get Anne to the catacomb and then conduct a sacrifice. Seems risky. А кого It'll ми в be жертву worth the принесемо? risk. Our biggest hurdle may be convincing Ominous. Anne will only give this a chance if he's on board. And we have to keep all of this from your uncle. If he goes to the headmaster, we could be expelled. Let me handle Ominous this time. As for my uncle, he's not an Auror anymore. What he doesn't know, well, won't hurt us. А він може про нас в міністерство Do розказати? you think your uncle would tell anyone at the ministry about all of this if he found out? If he found out, I doubt he'd go to the ministry. He didn't part ways with them well, from what I understand. He won't say, but I believe his strong aversion to dark magic has something to do with his time there. Anne thinks he once decided to fight fire with fire, so to speak, and resorted to using an unforgivable curse and fight against dark wizards. At least that's what she thought she heard. When he realized what his job had led him to become, he left rather abruptly. So, I'm not sure he'd go to the ministry to report on his own family using dark magic now. Як все запутано. Good luck with Ominous, until we meet again. I shall let you know when the four of us should meet at the catacomb. Look for my owl. Кого ви в жертву принесете, якщо ви в 4 тільки підете? Я щось не зрозумів. Мені здається, щось мене туди не за компанію запрошують. Якби сестру він в жертву не принесе, ліпшого друга ні, а нас він фактично не знає. Хто краще підходить на жертву? Жах. Так, далі. Наступний. З Наті поговорити. Де нас чекає Наті? Мяу. Не там чекає нас Наті. Де чекає Наті? Десь тут чекає Наті, так? Десь в дворику, так? Напевно, сюди. Відсидіти всі м'які місця. Так. Де вона там? А ось вона. То ж Наті, ні? Ні, то не Наті. Перепутала. У вас тут щось, той вот. Я щось зовсім не туди перемістилась. З тими точками для переміщення фіг зрозумієш, куди тут летіти. От в самому Хогвартсі це просто жах. Лабіринт з лабіринтів. Я біжу, а все 200 метрів і 200 метрів. А це ми ще в самому Хогвартсі не знайшли. Тут має бути ще якась головоломка в самому Хогвартсі.
Ми оцю рішили. If only Black had the power to choose the other professors too. Ви це бачите? Ти що робиш? Ти що витворяєш? Хто вирішив, що вчити дітей магії – це хороша My ідея? fizzing whiz beer is still brewing. These things take time. Так, як тут? Revelio. Так от, я не можу знайти останню головоломку. Тут нема проходу. Останню головоломку Хогвартсу. Годинник ми зробили. Міст зробили. А яка третя? А, я знаю, яка третя. Здається. Ми же ж ключ знайшли там. А, точно. Зараз з Наті поговоримо. Треба було прямо сюди в залу переноситись. Палки-палки. I have been meaning to speak with you. Ну, там дофіга. I still can't believe we escaped the Ashwinders. You may not realize it, but you are the talk of the school since you saved me that day. I wonder how everyone knows about it. I told my mother in the hope that she would be more forgiving of what I have been up to if it came from me. She likely told other professors, and news travels quickly. Unfortunately, she might, in fact, have been even less forgiving than I'd hoped. Ти тепер під домашнім арештом, я не знаю, до пенсії. I don't blame her for being concerned. We have been involved in some dangerous activities. As the Ashwinders were locking me up and threatening my life, it did occur to me that my mother may have been right. Has Officer Singer done anything with the evidence we provided? She has not. Harlow is as strong as ever. Someone needs to stop him, whether it is us or Officer Singer. If someone had stopped the monsters like him in Matabeleland, my father would be alive today. What exactly happened to your father? It was a beautiful day. My mother had gone to tend to a neighbor who was ill, and so my father and I were galloping in the savannah. Galloping? Your father was also an animagus, I take it? He could become the most majestic giraffe, and he would carry me on his back, my arms around his neck. We were on our way home when we surprised a group of bandits who had come from our village. One of them saw me just as he removed a scarf from his face. He shouted and then aimed his rifle. He didn't want you to identify him. Exactly. In an instant, my father bowed his neck to protect me and was hit. As he fell, my father changed back into his human form. When the bandits saw this, they turned and ran in fear. Magic terrified them, and then he was gone. And it was all my fault. Your fault? How so? He died protecting me. If I had been capable of protecting myself, he would still be alive today. My mother and I tried to go on without him, but it became too much for us there. A few years later, we left to come to Scotland. О, яка сумна історія. Але даремно вона себе звинувачує. Пробував чатом GPT перекладати? О, круто. А як взагалі? Там якийсь текстовий файлик є, який треба просто перекласти? Я підозрюю, в розділі там, де книжка, так? Але ж то треба і всі предмети перекласти. Я не знаю. Чи просто книжку перекласти, а предмети залишити англійською? Я не дуже люблю перекладену версію Майнкрафту. Я потім путаюсь. Деколи малий приходить і питає, а як зробити то? Я така, що то? Я не знаю такого слова. Ти хочеш помститися за його смерть? Do you think taking down the Ashwinders will avenge your father's death? No. Vengeance is not what drives me. My father would not want that. He and my mother raised me to believe that it is a privilege to be able to fight for those who cannot. I know there is risk involved, but I feel it is worth it. I am glad you seem to think so too. Добре. I'm sorry, Natty. I can't imagine what you've been through.
Your father sounds exceptional. He was. Truly extraordinary. And thank you for your kind words. We all have our burdens. My father had a saying about Yes, that. I remember. Rain does not fall on one roof alone. Exactly. Soon you and I will put an end to the Ashwinders. Rookwood is already gone. Harlow will be next. We are making progress, and we will succeed. Ну да, 2 з 3 ми вже Thank you again завалили. for saving me. You Я deserve прям all of якась the praise you серійна have received. вбивця. Все? Ти договорила? Ти нашу жучка роздавила? Ти же ж анімах. То міг бути якийсь твій колега. Взяла, просто його роздавила. Знаєте, куди я хочу перепригнути? Я хочу перепригнути в вежу директорську. Де вона? Таємні кімнати, ні. Південне... Може, південне крило? Ні. Астрономічне? Ні. Крило. Ні. Велика зала. Ні. Центральна зала. Ні. Ні. А де? Зачекайте, то там, де ті трофеї. Кімната трофеїв. Кімната трофеїв наверх. Коротше, там, де було гаргулія до директора, були другі двері. І коли ми там на горі знайшли ключ, мені здається, що від тих дверей. І то має бути та остання головоломка. Revelio. Я прям впевнена, що то там. Так, тут ящики світяться, але ящики вже відкриті. І тут ящики відкриті, але тут щось дзенькає. Може, це оця от скриня. Все рівно дзенькає. Що дзенькає? Де дзенькає? Я не розумію. Пішли вище. Так. І ось ці двері. І в мене є ключ. І це таки він. І це він. Ага, воно має 4 замка, і воно отут перекручується. І відкриває кожен замок? Вау! І це секрет Хогвартсу. Revelio. Все одно дзенькає. Перестань дзенькати. Перо зарахування та книга вступу. Перо зарахування та книга вступу були розміщені тут засновниками, і з того часу їх ніхто не торкався. Вони записують ім'я кожного майбутнього учня Хогвартсу з моменту виявлення його перших ознак магії. Хоча перо більш поблажливе, ніж книга, яка іноді може закритися ще до того, як ім'я буде вписане, якщо докази магії недостатньо переконливі. Автоматичний секретар Хогвартсу. Просто. Revelio. І воно тепер не дзенькає, не дзенькає, не дзенькає. І це в нас в дослідженнях. І ми виконали останнє випробування Хогвартсу. Чудесно. Лишилися оті магічні, лишилися кружочки.
Ще 5, я не знаю, де вони. Ще 4 кулі і тільки 2 стародавні магії. З досліджень ще багато. Ой, а мене можеш вписати? А вона нікого не підпускає, перо само пише. Перо само записує. Воно якось детектить, хто там народжується з магією і бере і записує. Ой, о, ще когось знайшли. І дописали. Клас. Вони би тут побілку зробили, чи Anne's що? worried. She said Sebastian promised her that I would be there if she went to meet him in the catacomb. But now he's asking her to join him immediately and to come alone. She says he doesn't sound himself. Meet us at the catacomb as soon as you can. I hope that my quill has conveyed my message clearly. Так, Себастьян щось чудить. Завдання. В катакомби. Мапа. О, ми тут Авададу знайдемо. До речі, в Хогвартсі я ще не всі статуетки знайшла. Так, мапа світу. Катакомби, де? Аж тут. Але воно дурне, той Себастьян. Чесне слово. Чесне слово. Mysterious and a bit unsettling. What to do? Sebastian has gone too far. You saw what lies in the catacomb. I cannot stay here. Wait, Anne, please. Ominous. He was willing to put the whole hamlet and himself in danger on the chance that some old relic could help to heal me. I'm sorry, Ominous. Make sure he's all right, will you? I'm glad you're here. Куда вона I пішла? received your owl. Where's Sebastian? Inside the catacomb. Frankly, I was surprised you weren't with him. Ominous, Stop. You swore you wouldn't let Sebastian take this one step further. Yet here we are. То не моя вина, я нічого не знаю. He won't listen to reason. I should have stopped him before. Sebastian's in real trouble now. I'm going back into the catacomb to find him. Anne's right. He and the entire hamlet are in danger. The place is crawling with Inferi. Inferi? What are you talking about? You'll see. We need to hurry. Та штука піднімає. Sebastian must not be in his right mind. Пішли скоренько. Зараз всіх інфірів попаляємо. Спалимо, попалимо. Так. Last time we were here, this place was crawling with spiders. We're about to face worse. Let's find Sebastian quickly. Так, тут же все має бути зачищено. Where was Sebastian when you and Anne found him? Just ahead. In the great room. Fringo! Incendio! Нічого собі, я їх підпалила. There weren't this many Inferi before. And there's no sign of Sebastian. Bombarda! Confringo! Leviosa! Incendio! Так, відкатується дуже довго. Треба їх зібрати в кучу і підпалити. О, так. Ще хтось є? Де? Confringo! Incendio! Не знаю, для чого мені стільки тих... I was so worried about Sebastian I didn't even realize. Anne's gone to get Solomon. When she first saw the Inferi, she thought Sebastian was being attacked. But then he showed her the relic and said he'd learned how to use it. The carvings on the relic were Inferi, and Sebastian somehow created them. Not exactly. He's controlling them. This is powerful dark magic.
Creating inferi is incredibly difficult, but controlling them... As Anne and I frantically barricaded the inferi to keep them from escaping, Sebastian kept mumbling about healing Anne. When Anne said she couldn't stay here, I didn't realize what she meant. Solomon threatened to go to the headmaster if he heard of Sebastian dealing with dark magic. I need to get to Hogwarts. I must get to Professor Black first. Twist the story a bit, make him think it's a family fight. I'll be back as soon as I can. See if you can talk some sense into Sebastian. Be careful. Йой. Накрутив. Так, а де той Себастьян? Він десь глибше там має бути, так? Як ми там йшли? Ось сюди. Ми йшли сюди. How many inferi are there? Чекай, не бий. Отак. Так, де він може... Де він може бути? Ой, там ще й павук якийсь сидить. Глибше? Ми тут були, так? These inferi seem far from controlled. Так, він би тут мав бути. Це ж кінець. Incendio! Confringo! Ні, немає його тут. Revelio! Де ж ти заліз? Incendio! Чи поки я всіх не переб'ю, Revelio! я його не знайду. Давай, вилізай. Incendio! Revelio! Ні, ми звідси прийшли. А, можливо, сюди. Не зрозуміла? The inferi, they're everywhere. Та спалиш їх всіх. Confringo! І? Revelio! А де Себастьян? Мені здавалося, що я тут всі ящики позбирала. Чи то якась нова кімнатка? Чи він десь сховався? Сховався в якійсь могилці такій, щоб мене не замітили. Так, а може він не тут? Revelio! Може таке бути, що він не тут? Так. Цю головоломку я пам'ятаю. А ми глибше ходили, так? Revelio! Так. Accio! Wingardium Leviosa! Accio! Wingardium Leviosa! А, от і There's він. Sebastian. Isn't this incredible? Revelio! Що ти твориш? Дуринда.
Incredible. Unbelievable. Тільки якщо неправильно сказати. Undebillable. Ти що витворяєш? От як твої оті от трупаки ходячі можуть зцілити твою сестру? Що ти робиш? I told you, the relic is the answer. I've been trying to reverse the dark magic that injured Anne, but this will allow me to control it. Just as I can control the Inferi. Control? I had to fight Inferi all the way. What have the two of you done? Accio relic! Solomon, go! The relic! А їх тепер ніхто не контролює. You'll pay for this! The two of you have gone too far! I'm ending this now! That's relic! Save Anne! You're supposed to protect us! Я не хочу дядька вбивати. Dare you! You're no friend to my nephew! Potato! Так. Пацаньовик, ти не хочеш своїх ти вот? Now you've gone too far. Чи вони будуть безкінечно тепер лізти? Та не то. Так. Зарази лізуть просто безкінечно. І я вбила дядька. She Сподіваюсь, не cannot be насмерть. healed, Sebastian. You must stop. А, він вб'є дядька. От говнюк малий. Оце я зайшов. Оце ти зайшов. І сестра його бомбанула. Причому, що би ти не робив, він все рівно то зробить. Тобто в нас нема ніяких варіантів відвернути ту ситуацію. Він все рівно так поступить. А, книжку спалила. Його ж стіну вплющило. You've made your choice. Oh, Anne. What have you done? Хто? Хто накоїв? Я не поняла, хто накоїв. Походу, I must get out of here. Я ще й буду крайня. Ви уявляєте? I can't let him leave. Revelio. А ну стій! Sebastian, wait! Glacius. А чого, його не можна заглейсіасити? Не можна. Ні, він сказав, what have you done? Хоча може про себе так. Stop, Sebastian! Hold on! Така тривожна музичка. Ну, ті катакомби й величезні.
Могла би його заморозити? Типу того, да. What is it? Що це, що це? Ти облажався, чувачок. Why wouldn't you stop? I was calling after you. Anne won't survive this. She's withering away, inside and out. Solomon's never been there for us, not really. He gave up on Anne. I'll never give up on her. You saw him, didn't you? He was going to ruin her life. He attacked us. I had to use the killing curse. You know I did. If I hadn't known how to cast it. Ой. Його має знати кожен. Я хочу вивчити той от. Я хочу вивчити. Я не буду його використовувати, я хочу його вивчити. He did attack us. You had no choice. It was brave, Sebastian. Боже, я You йому clearly care потякаю. more about Anne than your uncle ever did. I knew you'd understand. I did do the right thing. You did. I would have done the same if I knew how. I could teach you. Давай, навчи. No time like the present. The killing curse won't be easy to master. As with all unforgivables, you have to mean it. Та давай вже. Hold your wand steady. Focus. The incantation is Avada Kedavra. Your intention must be clear. Ой, яке простеньке. Ой. Яке простеньке, 2 кнопки з 3 просто помазало. I can't stay here. I need to find Ominous. Sebastian. Please, I'm not myself right now. Let's meet later at the Undercroft, all right? Would you please meet with me in the great Я hall? вмію в кнопки. I have come upon a difficult time, and I need a friend. Натя, зачекай, в мене тут черга. В мене тут ще Пеппі, не той вот, не гуляна по печерам. Так, що хоче Пеппі? Кентаври. Кентаври і камінь. Звучить. Звучить як? О, до речі, недалеко тут. О, то та печера, в яку я хотіла попасти. Блін, а вона була закрита. Авада Кедавра, точно. Тепер я її знаю. Повний ніс котяки. Котяка тепер вирішила піти до Саші. Що ви там? А, то село. Так, мені не туди. Вона реально вбиває любого. Так кльово. Але, чесно кажучи, мій Ікс теж вбиває любого. Насмерть? Насмерть? Отак я сьогодні теж вбилася. What are you up to now? Так, я знаю, як то не повторити. Revelio. Тепер ходи по селу і розказуй. Знаєш, що я Looks rather вмію? dark in there. Never stopped me before. Ось, я біля тої печери проходила, і така, ну, я тут тусувалася, намагалася її відкрити, але потім подумала, що то по завданню буде. You made it. А хочеш, я тобі покажу свою абракадабру? Авада кедавру, а не абракадабру. I take it this means you had some luck at the library. It took a few hours and some eye-watering maps, but I think this might be the cave Doran told us about. Impressive, especially with how little information he gave us. Well, I'm still not sure this is the cave, but it did seem the most promising. I stumbled across some folklore about a cave in the area that people avoid. Seemed the perfect place to hide something of value. It's a bit of a leap, I confess, but might a mysterious item such as a special moonstone be hidden in an equally mysterious cave? I think I'm desperate for anything at this point.
Погнали. Well, we're here. We might as well have a look. Agreed. I wonder if you'd go blind from staring directly at a moonstone. Двічі таке мене з Хогвартсу вигнали за показ абракадабри. Авадакедаври. О, і печера відкрилася. Супер. Що ж нас тут цікавить? Чекає, господи. Чекає. Цікавить нас все. Revelio. Я ще якесь досягнення отримала. You don't think the rumors about the cave are true, do you? I suppose we'll find out, won't we? Так, можна далі йти. Revelio. А можна тут відкрити. Accio. Levioso. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Depulso. Ну, так, Revelio. так теж можна. Чи може той прохід, який має бути, а цей прохід тоді куди? До копійок? Ну, серйозно? Це все? Якось несерйозно, чесно кажучи. Добре, пішли тоді туди. Двері на дорозі. Revelio. Ламаємо. Так, тут нас чекають павучки, я правильно розумію? Павучків будемо... Ой! What is going on with them? То не павучки, то багнюки. Confringo. Не люблю багнюків. О, ага, крутилка. Крутилці треба дати метелика. І вона буде... А потім її розкрутити. Чи вона тільки з метеликом буде крутитися? Щось таке. Так, значить, де є метелик? Там є метелик. Бачу. Треба його звільнити. Confringo. Ні. Румару коня. Гори. Lumos. Lumos. Люмуслю. Що ти повторюха-муха? Не віддам я тобі свого метелика. Дивіться. Тільки я люмус, і вона зразу така люмус. От мавпа. А тепер ту штуку треба буде запустити. Ага. Ага. Ну, ви зрозуміли. Це було не обов'язково. То чисто, щоб сперти щось. Моє улюблене заняття. А ні, двері відкрилися. Так, от там щось є. Як думаєте, печера велика? Не то, що я чекала якихось ворогів. I beg your pardon? This must be how the rumor about the cave started. The Fwooper's song is said to drive anyone who hears it mad. Так, нам туди. Але, походу, треба якось обійти. Revelio. О, там павучки є. А там If the є... moonstone is here and so are Fwooper's, I wonder if it's being protected. Accio. Там ящик є. Revelio. Там є ящик, причому він якось в якійсь дуже неприродній позі там лежить. Таке враження, що через ту стіну можна пройти. Так, головоломка. А, то та головоломка. Значить, що у нас?
Трикутник і багато кружалиць. Трикутник. І багато кружалиць. Єй! Хотів висловити свою думку на рахунок сюжетки Себастьяна. Якщо забути, що твій вибір нічого не рішає, головна проблема в тому, що ніхто нікого не хотів слухати. Себастьян не слухав Омініса, дядьку Себастьяна. І ніхто, просто не сів і просто не... Точно! Та! Я повністю згідна. А що там? Дивіться, там щось дивне. Я хочу туди. А за якою стіною метелик? Нам потрібен метелик, так? Нам же метелик потрібен. Там щось є. Туди можна спуститися. Так, давайте відкриємо всі двері. Давайте. Раз вже пішла така п'янка, давайте відкриємо всі двері. Чого ні? Чого ні? Значить, мені потрібна завитулька і кружочок. Це має відкрити ці двері. А ось і метелик. Я би його інакше і не побачила. Добре. Але метелика мені потрібно 2. Ну, давайте тоді зразу його поставимо на місце, тим більше, що ми знаємо, що його можна витягнути в будь-який момент. Далі. Трикутник і знов-таки завитушка. Трикутник. Завитушка. Ще один метелик. Але ми поки що ті двері не відкриваємо, щоб вона туди не побігла. Далі кружальця і тетріс. Кружальця і тетріс. І тут нічого немає. Ну, в плані нема проходу. Окей, тоді беремо метелика. Ну не повторяй за мною, будь ласка, ти мене дратуєш. А хочеш покрутити? Another obstacle. No matter. I'm sure we can work out a way across. А я можу витягнути метеликів звідтам і взяти їх сюди? Та не Глейсіас. Ревеліо давай. Ну, по воді я туди не залізу. Там щось цікаве, але я туди не заберусь. Добре. Можемо спробувати винести метеликів. Двері не закриваються. Прикольно. Спочатку дальнього поставимо. Як тут гарно. Знаєте, такі квіточки. Річечки. Так, і тепер треба розкрутити тебе і тебе. Merlin, it's beautiful. А тепер мені треба 3 метелика. А де я тобі, курча, 3-го візьму? А, воде. Іди сюди. Іди сюди, малий. Головне вниз не впасти. Я себе знаю. Я вмію, знаю, практикую. То Кирило бавився, зачекайте, транзистор, так? І там можна впасти з платформи. Ну, тобто ти бігаєш по всяких тих, і там можна запросто звалитися. О! I was hoping we wouldn't have to do this Revelio. Зачекай, куди побігла? Ну, знала би, що там золото, то би не полізла. А от язик багнюка? Смакота. Look, where the water's bubbling. How odd. Shall we take a closer look? You read my mind. Водичка з бульбашками, як дивно.
Пішли. Пішли, я знаю, що робити. Там просто під водою великий троль, і він той от пукає. І виходить водичка з бульбашками. Як гарно. І то все в якихось печерах. Merlin, it's even more beautiful close up. It's got to be here. I just know it. Давайте попалимо всяку фігню. Given what swoopers are known to do, I never thought I'd be so happy to see this many of them. I don't know. I've been listening to them for a while now, and I'm starting to lose my mind. Very funny. I was just thinking how it's proof that poachers haven't been here. А потім то Assuming водичку this по is пляшкам where the розливають, moon так. А ти бачив, як морозиво роблять? Step ahead of them. Revelio. Incendio. Ви ж в курсі, як морозиво роблять? Жах. Жах. Revelio. Я малому показала то малюночок, де от конвеєр з тими з вафельними ріжками їде. І там сидить сніговичок, і він наповнює ріжки, так сказати. От. Лев так довго пукав. І що думаєте, він не хоче більше морозива? Ага, зараз. Як туди залізти? А, ось як. Просто обійти. Revelio. А ось і камінчик. It's like, well, we found what we came for. Now we just need to bring it to the henge. А ми можемо звідси телепортнутися? Ні, треба поговорити з нею. Well done, Poppy. This did end up being the right cave after all. A good thing too. We need every advantage over the poachers if we're to get to the Snidgets first. We should do as Doran suggested and bring the moonstone to the henge. Пішли. Shall we? We shall. If we leave now, we should make it there by nightfall. Погнали, мала. У нас все получиться. That's the henge, precisely where Doran said it would be. But now that we're here, I'm not entirely sure how to feel. We knew we were at the cave for the moonstone, but Doran didn't tell us what to expect when we placed the stone in the henge. Ліпше б то було пов'язано зі снідчиками. Whatever it is, it had better have to do with Snidgets. The clock is ticking in that regard, isn't it? Let's make our way down. We're nearly at the end of this. I think that's it over there. Туди? Ага, полетіти я не можу, добре. Ви заставите мене пішки How's йти. your gran doing, by the way? Nothing keeps Gran down. She set up a caterwauling charm and threatened to make a coat out of the next poacher that set foot on her doorstep. I still feel terrible that I'm the reason they went there. Surely she'll be pleased you've gone after the Snidgets. Так, як туди I залізти? hope so. Gran understands how important it is to protect those who need it. Вверх, вниз, вверх, вниз. Якісь атлети, а не маги, чесне слово. I think we can safely say we know where the moonstone goes. Мені сумку приготувати, так? Так, вони якісь візерунки вимальовують. Вони зараз щось призвуть. Oh. That was a mooncalf dance. Do you know how rare it is to see even one? They only ever happen under a full moon. Though I suppose the moonstone allowed it to happen now. Is the pattern they left behind on the ground normal? All part of the dance. No one pattern is ever the same, though. We'll need to draw this one to get a better sense of it. Can't wait to tell Gran that I've managed to see not one, but 2 mooncalf dances. She'll be jealous.
You've seen this before? It was pure luck the first time. I was on Highwing, or I'd never have spotted it. It was the night Well, the night I met Highwing, actually, Блін. Я б із задоволенням послухала. Я хочу знати, що вона I'd love to приховує. hear about how you and Highwing met. I'd actually like you to know. About 5 years ago, Highwing had been captured by poachers. At first, they planned to sell her, but soon decided they wanted to kill her instead. More money, I suppose. I'd finally had enough. I freed Highwing and we ran. We'd flown for ages when I spotted mooncalves dancing below and we landed to watch them. It felt like an omen. A good one. A sign that the worst was over. What do you mean you'd had enough and the worst was over? You see, the night I freed Highwing was also the night I ran away from home. A poacher camp. I come from a family of poachers. Вона з сім'ї браконьєрів, але бабця її... Що? Merlin, I don't know what to say, Poppy. I can't imagine what that must have been like for you. I never fitted in, but the older I got, the more apparent it became. Gran tried for years to convince my parents to let me live with her. бабця не... Suffice it to say, when I left with Highwing, I flew straight for her house. How brave. I'm glad you escaped. So am I. There were so many creatures I was unable to help when I was younger. Now that's all I want to do. Ну, в неї получається. From everything I've seen, you're doing precisely that. I've had a bit of help. I've never told anyone any of this, but I'm glad that you know. It's nice to have someone to talk about it with. I'm glad you told me. We should get back to Doran. He'll need to see the symbol, and we've got poachers to beat. If you collect the moonstone, I can make a quick drawing of the symbol for Doran. Ну, намалювали воно снітча маленького. Все, тепер поговорити з Попі. Are you finished with the drawing? Just barely. I think the pattern's a bird. At least that's what it looks like. Didn't the journal say the key to finding the Snidgets lies in the moonlight? Of course. That's it. We need to show this to Doran. Not that I'd know where to find him at this hour. Perhaps we should head back to the castle and we can track him down after a good night's sleep. Окей, пішли. Agreed. I'm ready to leave if you are. Побічні завдання такі досить цікаві. Є простенькі там піти вбити, але от ті, що зі студентами пов'язані, вони досить цікаві. І всього-навсього 12 з 32. Боже, їх просто безкінечна кількість. Так, мені треба зустрітися з Себастьяном в крипті. Давайте вже з ним закінчимо. Тут, я так розумію, недалеко бігти? Чи далеко? Має бути недалеко. Revelio. І заодно трошечки подзенькаємо, якщо подзенькаємо. Ті привиди в замку, це просто щось з чимось. А що з тобою не так? А, ми тут же все залутали. Все з тобою так. Стопе, чувак, ти хто там сховався? Alohomora. Опа. Дивіться, кого ми знайшли. Чувака з кулями. Угу. Levioso. Revelio. Ну от. Мінус один чувак з кулями. Чи з кулями? Не знаю. Так,
Так, там точка переносу, то не наше. О, а тут щось дзинькає. Revelio. Причому в ту сторону. А, ось. На цій картині зображений молодий чарівник-сирота Іліус, який, як відомо, врятував усе своє село від армії дементорів і темного чарівника Річардіана, викликавши мишу Патронуса. Це якась відсилка до Гаррі Поттера, ні? Revelio. Миша Патронус. Тепер щось в ту сторону дзенькає. Чи от в цю? О, там. Ця стара шафа, кажуть, колись була сховком могутнього ховчика, якого ледь змогли здолати водночас 5 професорів, коли він змінював форму між вовкулакою, торнадо, тарілкою хагісу і угорською рогохвісткою та чиєюсь свекрухою. Боже, які жахіття. Особливо останнє. А тепер в цю сторону. Ага. Тут вітраж ценькає. Добре, що я помітила. Я тут стільки раз пробігала і не могла зрозуміти, що дзенькає. Вітраж змієподібного звіра. Хоча слізеринцям подобається думати, що цей вітраж є даниною пам'яті засновнику їхнього факультету, насправді це змієподібний звір, що бувається навколо дерева, яке простягається з рота легендарної зеленої людини. Що? Revelio. Їм треба менше курити. Менше, значно менше. З легендарної зеленої людини? Що? She's devastated. She just buried your uncle alone. Revelio. I did it for her. Sebastian, Anne can't bear the thought of turning you in, but... What? Turn me in? She saw what happened. I'll give you some time to think, Sebastian. Turn me in? Sebastian. Did you hear that? You saw what happened. I never wanted to hurt my uncle. I know. I can't believe he's gone. How did things go so wrong? I didn't mean it. Якби ти не вчив заборонені закляття, то би і не зміг. I was only trying to help. I can't leave now. Anne needs me more than ever. You understand. You can talk to Ominous. Make him understand. He listens to you. I need to be with Anne. А Ен хоче, щоб ти був я не впевнена. I don't know what to do, Sebastian. You don't know. You do know. Anne has no one. I regret everything I did. I know what I did was wrong. I only hope she can forgive me. That everyone can forgive me. No matter what happens from here. Так я не хочу говорити з Омінісом. Poor Sebastian. Ominous. What a mess. I can't believe it. After I last saw you, I went straight to Hogwarts. Before I had time to talk to Black, I heard from Anne. I rushed to Feldcroft and found her with Solomon's body. She was beside herself with grief. Part of her wants Sebastian to face the consequences, another part can't bear the thought of it. I don't want to lose Sebastian, but I don't think we have a choice. Може, він все-таки зрозумів свою помилку. We do have a choice. What good will it do to turn him in now? He clearly regrets everything. He's not going to do anything like this again. We've both heard that before.
But we also need to think about Anne. She's lost her health, now she's lost her uncle. Do you really want to take her brother away from her too? I understand what you're saying. Perhaps you're right. As much as I believe that Sebastian should pay for his actions, we'd only be punishing Anne as well. I hope we're doing the right thing. I'll talk to Anne. If it comes from me, she'll agree with this decision. Thank you, Ominous. You're a good friend. Whatever lies ahead, we must face it together. That I know. Все? Завдання не закінчено, ні? А що мені робити? Завдання типу закінчено, але не закінчено. Арр. Так, тепер треба поговорити з Наті. З Наті у великому залі. Все, тепер хоч не буду путати. Велика зала десь тут. Ось. Тут ще є завдання світиться в великій залі. Всі вже погамали? Нікого нема? А, її треба тут стояти і чекати, так. Ну, окей. I've thought about what you told me in the Great Hall. I would like to speak with you. Meet me in the Undercroft as soon as you can. Знов. Natty, is everything all right? There are times when my father's absence drifts to the back of my mind, and I feel peace for a day or two. But this is not one of those times. I miss him. I miss running with him. I miss Matibeleland. He should still be here. And it's my fault that he isn't. Ну, сподіваємося, що він зрозумів. Це не твоя провина, що його вбили. It's not your fault, Natty. There's nothing you could have done to prevent it. That is what my mother says. But he died protecting me. And I cannot help but feel guilty over that. I find myself reliving the moment more often than I would like. I believe I would feel less helpless if I could truly put an end to Harlow and the rest of Rookwood's miserable lot. Of course, you have put an end to Rookwood. And Ranrock. You've done a great deal of good that is a benefit to all. With Harlow on the prowl, there can be no real peace. Each day he remains free, he does more damage, leaving people like Archie Bickle to suffer the consequences. I agree, Natty. We'll get him. I've never seen someone so committed to a cause. Thank you. I believe we will get him. Thank you for speaking with me. It was very helpful. А плану ніякого нема? Revelio. Ні? Ти потім мені сову прийшла. Які ви всі болтуни? Давайте вже щось зробимо. Тільки ганяєте мене туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Там, зачекайте, Пеппі знов щось хоче. Знов Себастьян. Ні, давайте з Пеппі. Десь в забороненому лісі вона хоче з нами зустрітися. І, певно, там зустрітися з тими кентаврами. Кентаври. Тигидик, тигидик. Якісь дивні звуки від сусідів. Так. Де ти там? А, на тій самій точці. Де вони тоді нас чуть не затоптали. And you say they made it after you placed the moonstone? Do you know why or what it means? Does it have to do with the Snidgets? The breadth of one's knowledge can be as wide as the seas, and yet only run so deep. Який коняк. It's good to see you again, Doran. Did Poppy tell you about everything that happened? She did, and I am glad to see that you are both safely returned. I did question the wisdom of sending you on a path at a time when that path was unknown at best.
deadly at worst. But the acumen of the centaurs is neither personal nor partial. The skies tell us what is to come, and often we do not know what we have seen until it has come to pass. You knew the poachers would try to kill Poppy and me. I did not know, my young friend, but I shall say that I was not surprised. It was in much the same manner that I expected our first meeting. I don't suppose you'd like to start from the beginning. I think Poppy and I could use that. Of course. I find it is often the best place to start, is it not? Many, many moons ago, I divined a series of events. Their meaning long evaded me, until you brought news of the Snidgets and their poacher pursuers. I believe the symbol created by the Mooncalves dance marks the place the Snidgets are hidden. And serendipitously, I believe that I know the very place. Please, go on. I have seen that symbol only once, on a rock face in the cliffs of the forest. You should make haste there. The Snidgets that have been kept there for so many years may no longer be safe. Погнали, ми побачимо If you're right about Сніжиків. this place, then we should make our way there. I shall see you there. Я We можу cannot туди afford to полетіти? lose the Snidgets once. Так, можу. Попі, погнали. В неї ж теж є мітла. Як так, то мавпувати мої закляття вона вміє. Я взагалі туди лечу чи ні? Ні, я лечу в Хогвартс, стоп. Де? Де Сніджити? Пташка в руці. О, нам буде потрібний Глаціус. Заморозка. Кого ми тут будемо заморожувати? А можна кудись ближче перенестись? Перепрошую. Де воно? Не зрозуміла. Тут? Ага, тут. Поговорити з Поппі. Погнали. То якось задалеко летіти. Ні. Так, сюди. От ніби завдання вибране, а той вот, а світиться там... Блін. Стій! Стояти боятись. Likely this astronomy table will be best used when... Та-та-та, його треба використовувати вночі, я в курсі. Knowing our meat. I received an interesting owl from Joanna Bickle about Harlow. Ось так. Так, а як віддаляти? Ось так. Ворона. Які в них сузір'я цікаві. Так, а тепер побігли до Попі. Я не думаю, що я тут бувала. I got here as soon as I could. Did you see the symbol above the entrance? It's the one the Mooncalves made at the henge. Of course Doran implied as much, but to see it up there... Could this actually be where the Snidgets are hidden? Let's find out. Doran's waiting for us just up ahead. I'm ready if you are. А, можливо, їх треба буде, типу, заморожувати? Snidgets. I'm glad we seem to be a step ahead of the poachers. It is a little strange we haven't heard anything from them. If we're lucky, they're still poring over Gran's research. There was a fair amount. We, on the other hand, had Doran to guide us. Even if the poachers do somehow stumble upon this place, we shall be long gone. А, я згадала, я тут павуків знаходила. Greetings. I hope we haven't kept you waiting long, Doran.
Давайте ми павуків поб'ємо. Fringo. We do. Ой. So, what does happen next? What are these pillars? Fringo, incendio. Він там щось розказує. Все? I sincerely hope we never have to do that again. Ти не любиш вбивати павучків? А, ну ти за все живе. Так, придумати, як пройти. Треба, напевно, вставити камінчик. І щось покрутити. Так, в нас є символи. І в нас засвічене сонечко. Так? Чи треба перенести на сонечко і на ключик? А давайте попробуємо перенести. Але я не знаю, як то зробити, чесно кажучи. Якщо я поставлю 2... Ну, зараз горить взагалі чомусь місяць. Стій. Perhaps it has to do with the light in the darkness. А, воно має світити в протилежну сторону. Ага, і тепер треба запалити... Так, хто світить на ключик? Ти світиш на ключик, значить тебе потянемо, щоб ти світив на сонечко. Так? Ні, отак. That did it. Look, Doran, a doorway. Я зрозуміла. Та, не підеш? You're not coming in with us. Ну, не йди. Ми підемо самі. Я спочатку думала, що їх треба там 2 поставити, і воно тоді включить, а треба було просто посвітити на потрібний знак. Так, і хто нас тут буде їсти? Look at the murals on the wall. They're all creatures. This place must have been built to protect them. They had nothing to fear. What makes you say that? The poacher camps always felt oppressive. It's hard to explain, but the feeling was palpable. At least to me. The sense I get here is of safety and calm. Quite the opposite of the poacher camps. Тобто хтось зробив то щось типу нашої кімнати на вимогу, тільки чуть-чуть інше. Так, мені здається, що нам все-таки сюди, тоді, значить, там той другий прохід, він... Значить, тоді той другий прохід з якимись смаколиками. От вона вміє лазити. Ні, двері тут закриті, значить, сюди ми вилізли тільки для того, щоб забрати ящики. Добре. О, дерево. Так, давайте тоді вернемось назад. Подивимося, що в тому проході ще є. Навіть при тому, що в мене є
купа грошей, які мені не потрібні. So many books. You haven't seen my grand study. Я хочу все збирати, щоб відкривати ті, зовнішній вигляд предметів. Ну і плюс декор, який тут можна знайти. Тому навіть після того, як ти вже маєш все, в плані там купленого в кімнату, все рівно треба всяке збирати, щоб відкрити в довіднику решту речей. І що тут? Йой, а що так темно? Lumos. Тут мої улюблені ті от Incendio. штуки-дрюки, які кусаються. Lumos. Lumos. Revelio. Lumos. І чому ми сюди прийшли? До Whoever скрині. built this place certainly liked to read. And the books are all about creatures. Your gran would love it here. She would. I can't wait to tell her all about it. Ну, прекрасне місце, треба його просто обжити і зробити з нього притулок для тварин. Хоча, якщо браконьєри дізнаються, що багато рідкісних тварин просто сконцентровані в якомусь одному місці, то вони 100% нападуть. Ні. Я бачу рішення. Тої фігні, значить... Ні. Так? Ага, вогник на вогник, добре. А тепер нам треба... Сюди тебе поставити. І зняти другий кубик. І це вже в нас морозний кубик. Морозний, правда? Ой. Я трошки попі по той от покрутила. А там на горі більше нічого нема? Ай, одна сумочка. То нічого. Опа! Of course. Добрий вечір. Clever. Та-да, дуже розумно. Як тут гарно! Круть! Як та штука могла ховатись так довго? Що це таке? Not Doran. That's for certain. Stop right there! Incendio. No! Fringo. Чуваки, вам тут не раді. Так, кентаври, я вже все зробила, вони проскакали. Смішні такі. Ready your wands. The fight has only just. Incendio! Так, головне кентаврів не зачепити. Сказала флешка, стріляючи прямо через кентавра. Don't think I won't fight till the end. Levioso! Gotcha! You will pay for that. Ой. Мене зловили. Are Відпустіть. the two of you unharmed? I had hoped to return before it was too late. We're fine. But if you hadn't got here when you did, I led them here, Doran. І що? Відімкніть двері до святині They are the Снічика. ones I saw. А як її відімкнути? Просто підійти і відімкнути, так? Почекайте, я зберу всякі смаколики, а то потім мені не дадуть. Чи воно мені треба? Скорше за все, ні, тому що це просто гроші, але... Мій хомяк. Ми побачимо Снічика?
лісничика. Ну покажись. Там має бути така кулька літаюча з тими, з крильцями, та? Наскільки я розумію. Ну чомусь на механічну штучку схоже. There they are. Я ж їх не буду ловити, правда? Now, all that remains is to break the charm. Для чого? You want us to... Як перепилені яйця. I only ever wanted to see them safe, which they are. You should do it. Має. Ні, не механічні вони. Merlin, they're lovely. Господи, що це таке? But what happens now? They can't care for themselves, and surely once word gets out of their reappearance... No harm will come to them. The centaurs will see to that. You have my word. Thank you, Doran, for helping us to find them and to fight for them. It is you who deserves the merit, child. You did what the poachers would never have. Remember that. О. О. Боже, який мімімі. You both fought bravely today. Allow us to carry the mantle from here. If it's all right, Doran, I think I'd like to stay behind and spend a little more time with the Snidgets. Revelio. Так, що тут ще є? Тут є рослинки. І все. Цікаво, мене би кентавр прибив, якщо б я зараз свою дістала хапай-сумку і забрала тих сніджетів. Попі би інфаркт хватив просто моментально. А кентавр, певно, через секунду мене би пристрелив і все. А я на нього авада кедавра. І така мо-ха-ха-ха. Вони ж не знають, що я поглинула всю божевільну магію. Так, мам. Що у нас далі? Що у нас далі в меню по завданнях? Знов з Наті зустрітися. Наті, ти мене дістала. Ти мене ганяєш туди-сюди, туди-сюди. А як звідси вийти тепер? Я що, пішки маю звідси виходити? Ви знущаєтесь. Так, я маю виходити пішки звідси. Угу. Тут рослинок багато. І це прекрасно. Так. Де тут? Де вихід? Вхід я знаю де. Де вихід? Картини кльові. І сюди мось. Revelio. З Попі ми закінчили завдання. З Себастьяном ще якось не сильно ясно. Та, сонце прямо в лице світить. Так. Revelio. Так. Там знов павуки відродилися. Але фіг з ними, ми на них навіть не підемо дивитися. Наті, куди тебе занесло? От то непосидюча дитина, чесне слово. Добре, що в мене тут точки є. І там, до речі, є ще джерело тої древньої магії. Мені для закриття треба ще 2 буквально.
Здається, 2. I've always said that travel broadens the mind. І тут завдання можна взяти, але ми то пізніше візьмемо. Їх все рівно на карті видно. Це так зручно, що їх видно на карті. Не треба всі прям накидувати собі в голову. А просто відкриваєш карту і дивишся, де там сірі пропорції світяться. Барани. А давайте покрутимо барана. Чекайте. Покрутити барана. Баран. Я разочок. Один раз. Ну, корову 10, так, згідно. А от барана тільки раз. Ну, просто Are you попробувати. ready to finish Harlow? Так, пішли його прикінчимо. Я маю аж цілих 2 ікса. Я думаю... I'm ready to finish Harlow once and for all. What is your plan? I received an owl from Mrs. Bickle. She wondered if we were having any luck going after Harlow. Suggested we could gather evidence from a friend near Manor Cape. But she warned us to stay out of it. Was rather adamant about it. Precisely. Harlow knows that we saved Archie, and that we rescued Mr. Rabe. The letter didn't come from Mrs. Bickle, did it? I do not believe it did. Harlow intends to ambush us. But now we have the upper hand. We can prepare. We are stronger than Harlow, and he knows it. That's why he's resorting to this sort of trickery. We must go. Ага. Пішли. Agreed. Він робить на нас Let's finish ловушку, але this. то наша Brilliant. ловушка на нього. Harlow's reign ends today. Perhaps we ought to inform Officer Singer of our plans. I already sent her an owl to let her know that we were following a lead given to us by Mrs. Bickle. О, а тут якраз буде і той наше. Indeed she will, but so be it. I am tired of hiding it from her. My mother needs to understand that I will not be safe from the Ashwinders until everyone is. I shall pursue them until they are finished. Так, я хочу... As do you. Тентакулів. That I do. I sense he is close. Where is he? I do not know. We should look А, around. от і вражини. Йой. Ой, то не то. Incendio! Ah, so... Expulso! What is happening? That's the best. Так. Моя тентакула має збивати щити. Ой, ой, ой. Просто каша. Хто ще? Хто ще? Little Nat Sione, innit? And her excruciatingly loyal companion. Боже, яке воно You противне. two have done quite a bit of damage to my business interests. But I must grudgingly give you some credit. What was once a mere annoyance has become remarkably problematic. Ні. Fortunately, I pride myself on my problem-solving skills. Expulso! Such a smart man. Ти хочеш мене перепробілити? Серйозно? Він хоче мене перепробілити. Він що, не в курсі, що в деяких клікерах можна клікати пробіл? Що? Що сталося? А що трапилось? Дурна коза!
Дурна коза! Я так не бавлюсь. Я просто так не бавлюсь. Я ж його перемогла. Так нечесно. Так нечесно. Ой, мене звідти забрали, блін. А, вона жива. Ну, хто повертається спиною до чела з паличкою? Я стояла лицем до нього. Я не поверталась спиною. Він просто хотів в мене стрельнути, а вона пригнула під той вистріл. Але вона жива, ну слава Богу. Are you sure you are up for a visitor? Yes, mother. I feel fine, and it will do me good to see my friend. Very well. But do not overdo it, Natsai. I know, mother. Тепер її мама мене просто ненавидить. В катсцені повернулася спиною і розслабилася. It is good to see you, my friend. Ремня тобі по дупі дати. I'm glad to see you're doing so well. I am doing better than it appears. I am only here because my mother insisted, just to be safe. I was relieved when she told me that you were all right. Only because of you. How are you feeling? Well, I've had better days, but Nurse Blaney says that I am on the mend. I am sorry, Natty. It's my fault you got hurt. What? No. Do not blame yourself for this. The moment that I saw Harlow aim his wand at you, well... You quickly made the choice to protect me. I did what I had to, and I would do it again. I could not simply stand there and let you get hurt. Then I shouldn't feel guilty? Of course not. There was nothing that you... Oh. Oh my... I cannot believe Вона that it took me зрозуміла this long to see it. He made a choice. Based on instinct, my father, you, my friend, are no more to blame for my injuries today than I am to blame for my father's sacrifice years ago. From what I know of him, it seems there's a lot of your father in you. That's very kind of you to say. I hope that you are right. This has all been a bit much, hasn't it? A battle here at Hogwarts, everything we have done to take down Harlow and the rest of Rookwood's lot. But we have done it. Rookwood is dead, Harlow is on his way to Azkaban, and the rest of them are on the run. A few of the dregs will still be about, fighting for their lost cause. But Rookwood's enterprise has fallen apart. Everything is safer now because of us. Because of you. Thank you, but we make a formidable team. You, my fellow traveler, have enriched my time at Hogwarts beyond anything I could have imagined. Thank you. I believe your friendship to be one of the most important in my life. Thank you for coming to visit me. It is always good to see you. Так, і з тобою розібралися. Who is next? Попі, що знов? Що знов, Попі? Просто невгамовна дівчина. Просто невгамовна дівчина. Що ще не так? Ну, побачила ти своїх тих снічиків. Похожі на якихось, я навіть не знаю на що. На Angry Birds жовтих. Я не знаю, чому в мене така Just the person I was hoping to see. I see Doran finally convinced you to leave the Snidgets. If anyone can keep them out of poacher hands, it's the centaurs. And I wanted to thank you. When the poachers ambushed us, it was nice not to face them alone. Так. Of course. It's the sort of thing friends do for each other, isn't it? I suppose so. I am glad you came to Hogwarts. It's already been my best year. I wouldn't want a repeat of Horntail Hall, of course, but I did enjoy the Three Broomsticks. Had no idea how lovely it was there. Had you never been to the Three Broomsticks? I used to spend most of my time with Highwing, and well,
I don't know how Serona feels about hippogriffs popping in for a butterbeer. Highwing's the only one I would have gone with. Or Gran, of course. Та, тобі треба більше знайомих. Дружити з тваринами – це, звичайно, добре, але треба... Highwing is nice company, but perhaps it's time to add a few more friends to your circle. I am starting to see the appeal of human friends. It was nice to talk about my parents and Gran with someone, and share Highwing. It has all been a pleasure, Poppy. Do try and stay out of trouble. Don't know that I can. We've taken on poachers twice now, successfully. I rather think you've helped me develop a taste for it. And with centaurs as allies, I might actually go looking for trouble. What? You and I should meet for a butterbeer soon. Ми, здається, на неї погано повпливали. Ми дуже погано повпливали. У мене за кожного таке закінчене завдання досягнення вискакує. Ну то ж не просто завдання, то прям ціла така лінія квестова получилася, але окей. Ну що, ми на кінець з Себастьяном закриємо тему чи ні? Де він? Знов таки в крипті? З тою твоєю криптою я ніколи не знаю, як туди добратися нормально. Можливо, сюди. Сюди і трошки спуститися. Не виключено. How nice to see you, my young friend. Revelio. І нічого не дзенькає. Це прекрасно. Які в них цікаві картини в школі. Коли вони роблять дзень, воно так відхиляється кожен раз. Ти тут сам? Sebastian, I received your owl. What's happened? Ominis spoke with Anne about what happened with my Uncle Solomon. She believes I should pay for what I did, but she won't turn me in. She said the guilt I'll have to live with is punishment enough. I'm so sorry, but I'm glad to know that you can at least try to move on now. The thing is, I think I've lost my sister, my twin, forever. She refuses to even see me. I can't blame her. I couldn't really blame any of you if you gave up on me entirely. You all believed in me, and I let you all down. Може вона може передумає все-таки, сестра. Anne may just need some time. Surely one day she'll be able to forgive you. I hope you're right. I realize I can't undo what's been done, but I can try every day to make up for it. I owe you and Ominis everything for standing by me. Well, it wasn't easy. But I believe in you, Sebastian. I've had a sense about you since that first day in Defense Against the Dark Arts. Seems so long ago. Thank you. I have no idea what's to come, but I'm grateful for your friendship. А по горизонталі получив досягнення за 3 стріми підряд. І з Себастьяном ми закінчили той от. Але завдань в мене ще тонна. Буквально тонна. Дивіться, якщо ми підемо сюди, тільки 86%. Тільки 17 з 32. По горизонталі ня. Ми закінчили сюжет. І тепер залишається тільки, якби, закінчити випробування всі решта. І їх виглядає досить багато. Я навіть сторінок в високогір'ї ще не всіх зібрала. Ще 4 сторінки. Жах. В смислі швидко? Люди за тиждень пройшли Хогвартс, за тиждень. Я скільки вже стрімлю? То другий місяць? Зачекайте. У мене 6-й стрім опублікований, 7-й не опублікований, це 8-й. Та, другий місяць. Так, 2 місяці. Чи там ми якийсь стрім робили посеред тижня? Ну, менше з тим. Так. Значить, 32 мінус 17. 15. Ще 15.
Це люди без життя. Я їм деколи заздрю. Якось того тижня зовсім все закрутилося. Полетіли тоді десь на карту шукати завдання. Дивіться, у нас в Хогвартсі аж 3 штуки є. Давайте тоді заберемо спочатку наших, як то? Не однокурсники, а... Менше з тим. Як називаються ті, хто вчаться з тобою в одній школі? Не в одному класі, а в одній школі. Тому що якщо в одному році, то типу, на одній паралелі, так? А якщо в одній школі? Чи нема такого слова? Просто кажуть, ми вчилися в одній школі. Так, мені треба побудувати шлях до тої штуки, бо я ніколи не знайду. Хто там і що він хоче? Не так. Не дзенькає. Чудесно. Що ти робиш? Тільки інше питання, на що ти то робиш? Здоров. Pardon me. Is everything all right? No, it's not. We only had 2 bells to go, but she just had to go and spoil things. I'm afraid I don't follow. Who spoiled things? Also, what bells? Professor Black ordered Mr. Moon to take down the bells in the bell tower. Said they were giving him a headache. Those bells are a part of Hogwarts. I wasn't about to let that happen. So, I asked my friend Adelaide to help me put them back. We've always been a duo of sorts, Adelaide and Evangeline. Addie and Evie. Anyway, it was going swimmingly until Black started asking questions. Then she wasn't comfortable with our rule breaking. Now I'm stuck, unable to tell which bell goes where. Такого слова нема. Жах. Треба придумати таке слово. Так, а чого ти не можеш повісити сама? If only 2 bells are left, isn't it fairly easy to tell which goes where? Easy for you, perhaps. I happen to be tone deaf. Mother likes to say I couldn't carry a tune if it hopped on my back like a chocolate frog. No point putting them back in if they don't sound just as they did before, for the sake of historical accuracy. А як я буду знати, як вони мають той вот? Perhaps I could help put the bells back Якось up. вияснимо. Really? Oh, that would be wonderful. The bells are in the bell tower just above the music room. You're certainly of more help than Adelaide. Окей. А далеко? I imagine the bells are just inside the bell tower. Я туди зможу добігти, чи це далеко? Давайте глянемо по карті. Недалеко. Недалеко, так що побігли. Не в ту сторону. Тому що я більше запутаюсь з тим, як телепортуватися, ніж просто добігти куди треба. Правда, оті от підгрузки між кімнатами трошки. І тут нічого не дзвенить. Боже, я так тішусь, коли нічого не дзвенить, тільки тут є ящик. Але він внизу, він десь внизу. Де він там внизу? О, ще одне завдання. Блін. Ні. По черзі, по черзі. Флешка, по черзі. Роби завдання по черзі. Одне за одним, одне за одним. Revelio. Не дзвенить, ми тут все знайшли. І тут знайшли. The bells must be upstairs. Я тільки не розумію, як знати, який куди вішати. Ось, один дзвіночок. Оце дзвіночок, він з малюнком сови. Може нам... One up, one to go. А це правильне місце? Found them. I'll have to get those up there somehow. Wingardium Leviosa, perhaps. А де
А де другий? А, ось другий. Wingardium Leviosa. А куди ти по голові так дзвякаєш? Ну. Чи сюди? Та ще його сюди, якось я його незручно взяла. Ну, перестань. Жах який. Він точно там має бути? Wingardium Leviosa. Well, that wasn't too hard. Evangeline should be pleased about this, even if Black isn't. Що, стоп? Що нарешті? А, припинити дзенькати? Це жахливо було. Вибачте. Не той вот. Нічого не могла поробити. Воно дзенькало кожен раз, як я його той вот зачіпала. Музика. Так. Ще яка музика. Так, не сюди. Сюди ми потім прийдемо. Йдемо спочатку, відчитаємося їй, що ми знайшли, зробили. Я вже зустрічала ті дзвони, але я не розуміла, як їх треба прикріпити. Не сюди. От. Я їх просто зі сходів скинула. Нечайно. Де вона? На горі? Мала, ти де? Ще вище. Добре. От, стоїть. Стоїть, чекає. Я зробила. The bells are back up, Evangeline. Ah, you're a credit to the school. I can't wait to hear them. I can't wait for the headmaster to hear them. I wish I could see his face. Future generations may not truly appreciate what you've done, but I do. And I hope that you do as well. You don't know how much this means for me and for Hogwarts. Так. 18 з 32. Так, здається, тих завдань менше не стає. В теплиці хтось світиться. В теплиці хтось світиться. Я сподіваюся, це Гарлік там світиться. Чим я можу їй допомогти? Але мене дивує, чому от в тій заворушці, де прийшли всі професора, там не було Гарлік. Вона якась пацифістка чи що? Вона ж має всякі рослинки. Oh, it's А, you! ні, не Just Гарлік. the person I need. Що таке? Що ти кричиш? Samantha, is everything all right? No, it's not. It's my brother William. The one I told you about after Charms class. Я не пам'ятаю. He's been cursed. He ignored my warning and now he's lying in St. Mungo's looking completely pathetic. He simply never listens. I'm sorry. How exactly has he been cursed? Oh, you won't believe it. Truly. But his feet were turned into purple beets. You can imagine his distress. And mine. I won't even go into the attention he was getting from our garden rabbits before he admitted himself to hospital. Це дуже смішно. Ні, я нікого не авадакедаврила. Ні. Дуже смішно. Beats for feet. How hilarious. I mean, how terrible. Horrible. Truly. You and the entire school may find it funny, but the situation is dire. Well, it is an unusual situation. How did your brother end up like this? It's entirely his own fault. I told him about some research I'd done recently on our ancestor Marmaduke Dale. In particular, my discovery that Marmaduke's tomb was cursed. My brother's always making fun of my discoveries. This time, he laughed in my face. Told me I'd misinterpreted my findings. As if that were possible.
And to prove his point, he went right up to the entrance of the tomb, and poof! His feet transfigured into beets. Яке цікаве прокляття. Просто. Він заслужив. How awful. I can see why you're upset. He definitely needs some help. Exactly. He may be a cape flapper, but he's still my brother. And no one deserves such a fate to last forever, especially as the result of a single brainless mistake. Now I worry that if the curse isn't reversed, it could become permanent. Can't the curse be broken? Possibly. The curse stems from a crest that was stolen from Marmaduke. If the crest were returned to its rightful place upon his sarcophagus, then I believe that William's feet may be restored. You battled trolls when they attacked Hogsmeade, escaped a dragon, and I could tell by your work and charms that you're a skilled spellcaster. Returning a crest to a sarcophagus should be almost effortless for you. So, will you help us? Та я допоможу, де він є? I can take the crest to Marmaduke's sarcophagus for you. Oh, thank you! Thank you so much! You'll simply go into the tomb where Marmaduke was laid to rest and place the crest on top of his sarcophagus. Та я то According to зроблю, my де research, крест? the tomb's been abandoned for centuries, so it should be a fairly simple task. You'll find it just east of the hamlet of Brockborough. Сам хрест де взяти? Thank you for your help. My family is indebted to you. А, вона нам дала герб. А на що вони його вкрали? Добре. І куди то віднести? Там зараз будуть ті мертвяки всякі. Мертвяки. Сюди точки нема, ну погнали. Думаю, то буде просто. Напевно. Але не точно. I need to find the tomb near Brockborough and place Samantha's family crest. Зараз ми все розмістимо. Все заплейсимо. Зачекайте. Це воно якось не туди мені світиться. Стоп, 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 стоп. Що? Який такий ящик? Де такий ящик? А що ти тут робиш, маленький? Загубився то. Дивіться на нього. Ящик загубився. Зачекайте, там ще якась... А це що таке? А чого воно тут валяється? Так. Так діло не піде. Так діло не піде. Чого ми тут лежимо? А, я тут же все відкрила, так? Ага, тут же все відкрито і вкрадено, добре. А де там? Я десь черепочок бачила. Хто тут? Хто тут такий злий і недобрий? Тут хтось злий і недобрий десь є. Десь тут, ні? Десь там? Що за черепочок я бачила? Кому наваляцкати? Кому показати, де раки зимують? Мені якраз парочки не вистачає. Вовки то явно не моя ціль. Ні, вовки то не моя ціль. І що? There's no telling what lies in wait for me in there. Тут ми пухканців ловили. Десь я загубила той черепочок. От ніби десь поруч був і нема. Мені просто треба тих безславних... Безславних ворогів. Ну, може, тому на тебе прокляття не наклалося, тому що ти несеш герб на місце? Не думаєш? Так, нам сюди. Так, якщо нам однозначно сюди, значить треба сходити і в інші місця також. Дуже цікава завитушечка. І тут дуже цікава завитушечка. Їх треба запам'ятати чи що?
Якщо треба запам'ятати, то в мене з цим погано. Ми прийшли... О-оу. Ми прийшли... О-оу. Не накладлось, бо ти не їхнього роду. Типу, всі, хто чужий, заходи, не хочу, а всі, хто свої, то давай я прокляну, то якось не так працює. Дуже в них дивні сімейні відносини, я скажу так. І що, на мене ніхто не буде нападати тут? Чому? Щось якось підозріло. Не можу уявити, флешка не пилососить ресурси. Які ресурси? Ти маєш на увазі рослини? Ну, ящики я намагалась знайти, але щось нічого не бачу. А, я тут була. This must be Marmaduke. Я тут була, тому тут все пропилососено. That should reverse the curse. Hopefully. А тепер треба вийти. Я згадала. Я сюди заходила. От, і познаходила всі ящики. Тому тут нічого вже не можу відкривати. І потім, коли дійшла тут до кінця, така, і що тут далі? І подумала, що то, скорше за все, буде квест якийсь. Що, і тепер нічого на мене не вилізе? А як звідси вийти? Тут десь має бути інший вихід ось. Бачите, всі ящики вже давно відкриті. Копійки тільки рисаються. Але там їх така маленька кількість, що то не сильно важливо. А рослин, ну, рослин в мене дуже багато. І я не варю стільки зілля. На жаль. Чекайте, як тепер звідси вийти? Так. Так. Ось. І тепер сюди. Як заплутано. Все, і все має бути окей. Ножки мають вернутися. Хоча що не так з буряком? Підтисав собі під розмір, який треба, і все, і ходиш. Гарний. Samantha will be glad to hear that the crest has been returned. I certainly hope it will. Так, де ти там? Де ти там тусуєшся? Ага, в тепличці. Тут найпростіше. В тепличці не так багато телепортів, щоб в ній запутатись. Є в Хогвартсі ще одне місце, куди я так і не попала. Там на даху є така лаунж-зона. І я туди не можу навіть залетіти. А якщо кролики з'їдять? Ну, то хай взувається. I'm happy to tell you that I returned the crest to Marmaduke's sarcophagus, just as you asked. I thought as much. I received word from St. Mungo's that my brother's feet are back to normal. No more beats. Oh, I cannot thank you enough. It wasn't too much trouble, I hope. А, там троль був. Давайте скажемо, що троль мене майже вбив. Well, there was a troll in the tomb. A troll? Oh dear, I'm so sorry. That's awful. No one has been in that tomb for centuries. But I can't say I'm surprised. Marmaduke seems to have been full of surprises. Indeed he was. Well, I suppose I should be going. I'm anxious to see my brother, who must be elated to have his feet back. Of course. I certainly would be. William and I are forever in your debt. І Thank що you я again for получу what за you то did. завдання? Я получила тотем. Досвід. І ніяких грошей. Ти не кажи. Ну, ходи. Ходи. Ну. Котопауза. Що там полетіло?
На екрані полетів метелик? Не повіриш. Там ще й листочки літають. Ну йди. Безкоштовні ноги. Взагалі. Так, у нас вже практично 6 годин стріма. Я проголодалася. Завдань ще багато. Котик в камері, котик в камері. В кадрі. В кадрі, не в камері. Він практично на волі, тільки в рамках нашої квартири. От, давайте ми збережемося. Роботи ще багато. Ой. Я однозначно. Бувка? Я однозначно пороблю зоряні штуки за кадром, а завдання ми будемо робити разом. От. От що у нас там з випробувань залишилось? Ну, скорше за все, цих 3 ми теж їх по якихось завданнях зустрінемо. Це попробую на собачках зробити. На собачках найпростіше. По завданнях, ну, ще багато. Давайте будемо чесними. 13 – це багато. По дослідженнях теж ще багато всякого. Я ще дослідження пороблю. От. То не дуже так цікаво. І спробую знайти решту сторінок довідника. І займемося ми тим на наступному стрімі. Як булочка, тільки ще ліпше. Добре. Зберегти гру. 55 годин! І це тільки на тому сейві. Хто там казав, що в мене є життя? Якесь дуже дивне. Якесь дуже дивне. Давайте подивимося, куди можна піти. Хто там що робить? О, дітиська. Той от. Ань-тень-тень-тень-тень. Згадати, які кнопки натискати. Треба зайти на Twitch і подивитися, хто щось стрімить. Хто що стрімить? Папк? Ні. Resident Evil? Ні. А давайте сходимо до мармеладки Бу. В неї, правда, just chatting, я не знаю, про що вони чатяться. От. Але певно про щось чатяться. Так що давайте, раз вже кудись стрім треба відправляти, то підемо до мармеладки. Мармеладка до нас теж забігає деколи. От. На тому все. Дякую всім за компанію. Дуже-дуже. Так що ще чуть-чуть Хогвартса буде, і ми закінчимо з ним. Боже, який ж він прекрасний. Сил нема. З вами була Флешка. Всім гарного продовження вихідних і всім па-па!